Тому ще раз добрий вечір. Про що ми будемо сьогодні говорити? Ми будемо говорити про штучний інтелект, так, artificial intelligence, і як архітектура змінюється, чи вже змінилась, чи, можливо, в майбутньому буде змінюватися під впливом штучного інтелекту. Сьогодні ця тема, ми всі знаємо, що штучний інтелект вже, ми його не може не чекали, а він вже підійшов, так, він з нами. Тому сьогодні будемо про це говорити і ділитися нашими думками, і слухати ваші думки, звичайно. Розкажу трохи про спікерів. Почну з себе. Мене звати Даша. Останні 8 років я живу в Парижі, працюю тут архітектором. Вчилась я спочатку в Києві, потім в Бельгії, а потім у Франції. Ну і от останні роки тут. Працюю в міжнародній компанії, в основному на міжнародних проєктах. Багато робимо також, звичайно, проєктів у Франції, але багато проєктів робили в Кореї Південній, також в Узбекистані, а також в Об'єднаних Арабських Еміратах. Також я приймаю участь у журі в архітектурних конкурсах у Франції та в Україні. І дуже люблю Squat платформу. В мене був раз курс по сталій архітектурі разом зі Сквотом. Так ми познайомилися, і тому я дуже рада бути частиною їх спікерів. Передаю слово іншим спікерам. Микола. Привіт! Поки мене тільки чуєте, ще не бачите. Мене звуть Микола Морозов, я керую креативним відділом в Архіматиці і займаюся якраз креативною частиною проєктів. Перед проєктними концепціями і креативним супроводженням проєктів далі в процесі будівництва. Запросили трошки поділитися нашим практичним враженням з використання АІшки. Трошки нам є вже що розказати, поки що небагато, але поділюся якраз цією частиною практичною, як ми його використовуємо, і своїми, скажімо так, відчуттями і прогнозами з точки зору розвитку цього інструменту в архітектурі. Дякую, так. Дякую, Микола. Даниїл, що ти нам скажеш? Так, привіт. Ну, я точно знаю, що якщо я буду говорити коротше, то люди мені тільки подякують. Тому буду лаконічним. Я керую відділом піару в Архіматиці також. До речі, зараз такий секундочка реклами. Ну, насправді це не реклама, там другий пункт, засновник архітектурно-освітньої платформи Архілайф. Тут я знаю точно, що зараз є хлопці і дівчата з Архілайфу, будь ласка, відреагуйте якось у коментарях. Це студентська двіжуха, свого часу студентська. Студенти, які прагнули навчитись більшого про архітектуру і шукали для цього шляхи, зараз це вже переросло в таку серйозну архітектурну платформу, приходять, зокрема, і місцяни, тому дуже пишаюся бути причетним до цієї платформи. Загалом, я фахівець з маркетингу і комунікацій у галузі архітектури і будівництва, тому що насправді я також виходець з архітектури. За освітою я архітектор, на цьому, мабуть, усе. Ну і архітектурний журналіст. Дякую. Супер, дякую. Дякую. Ну що, давайте до теми, про що ми будемо сьогодні говорити. Звичайно, про штучний інтелект, але почнемо ми з того, що архітектура – це стародавня професія. Поговоримо трохи про те, як вона адаптується, як вона розвивається, як на неї впливають різні технології, так, починаючи з давніх часів. Також поговоримо про сучасні виклики для професії – тому що ми знаємо, що ті питання, які сьогодні є на нашому часі, так, вони не ті, які були раніше. Звичайно, основний виклик також – це штучний інтелект, тому ми поговоримо, як він застосовується у сучасній архітектурній індустрії, як він використовується спеціалістами, професіями, а також просто, як він може використовувати людьми, які цікавляться архітектурою або дизайном.
І проведемо невелику дискусію, чи зміниться архітектурна діяльність під впливом штучного інтелекту. Але спочатку мені би хотілося з вами поговорити і спитати у вас, як ви дотичні до архітектурної сфери, який саме у вас досвід в архітектурі. Будь ласка, можна відповіді писати в чат, буду їх дивитися. Цікаво, хто у нас з архітектурної сфери, хто ні. А якщо у вас є досвід, то який, плюс-мінус скільки років, якщо немає, то чому ви тут, так, як тема вас цікавить? Так, Юрій каже, що немає досвіду. Юрій, супер, що ви все одно з нами, що ви цікавитеся цією темою, бо мені здається, це тема, яка сьогодні цікавить всіх. Так, штучний інтелект, ChatGPT, мені здається, вже всі використовують, але вже конкретно в архітектурі є якісь свої моменти, тому супер, що вам цікаво. Так, Надійна займається дизайном інтер'єру. Супер, багато у нас дизайнерів інтер'єру сьогодні. Так. Які у нас ще відповіді? Одним словом, у кого є можливість, будь ласка, пишіть в чат, в кого є досвід, так, і хто як дотичний до архітектурної сфери, так чи ні. І ми по ходу вже лекції будемо бачити. О, пішли відповіді. Так, архітектору 3 роки, дизайн інтер'єру, випускниця архітектурного вузу, студентка архітектурного НОМу, архітектор. Ну, супер. Тобто, в основному люди, які цікавляться цією темою, тому що вони вже в професії. Дякую за ваші відповіді. Тоді по ходу буду ще на них дивитися. Так, закордонні проекти, архітектор за освітою, але параметрична архітектура та розробка, студент-магістр, маркетинг. Так, економіст, але навчився Revit, модельна майстерня, виготовлення 3D-об'єктів, так. Ну, в основному, поки архітектори лідують, також дизайнери інтер'єру. Так, дизайнер інтер'єрів, ландшафтний дизайнер, привіт, так. У нас поки перший ландшафтний дизайнер. Граф-дизайн, 3D. Так, люблять розглядати будівлі, візуалізатори, які юзає штучний інтелект. Супер, ну якраз теж про це сьогодні поговоримо. Так, інженер-будівельник, теж перший у нас. Супер, ну дякую за ваші відповіді. Тобто, в основному я бачу, що більшість дотичні до архітектурної або будівельної сфери. Так, я колишня з команди Марії Миколи Морозова, тому Микола, тобі привіт. Я так розумію від Марії. Ну що? Колишня хорошо звучить. Так, ну, я так розумію, колишня колега. Супер, дякую всім за відповіді. Так, Нікіта, тобі ще Микола, Коля, тобі Микита передає привіт, Микита Булатов. Тоді дякую за ваші відповіді. Будемо ще по ходу їх дивитися, але давайте вже починати по лекції. Спочатку лекція, в принципі, вона для всіх, так? Ті, хто дотичний до сфери, ті, хто не дотичний. Ті, хто дотичний, вже якусь інформацію знають, звичайно, а я бачу, що більшість вас знає, але я думаю, це теж буде корисно всім побачити. Всі ми знаємо, що архітектура – це стародавня професія, так, як з'явились люди, вони почали будувати собі якісь будівлі, якісь споруди, які б їх захищали просто від вітру і дощу, так, а вже потім, звичайно, наша цивілізація людська, вона росла, змінювалася, пішло декілька напрямків, тому архітектура завжди умовно відображувала сучасність та сучасність того, що відбувалося в цьому світі. Так, у нас була преісторія, у нас був єгипетський період, так, піраміди, які просто показували велич фараонів. Так, потім був класичний період, візантійський. Звичайно, потім вже пішло
розгалуження по світовим, по частинам світу, так, або по тим політичним або релігійним напрямках, які відбувалися в світі. Сьогодні ми знаємо, що у нас багато вже з'явилось параметричної архітектури, деконструктивізм і так далі, так далі, сучасна архітектура. Так? На все це впливає, звичайно, те, що відбувається у нас сьогодні в світі, які у нас є технології, які матеріали використовуємо, і ну, ми постійно пробуємо щось нове і постійно розвиваємось в нашій архітектурній сфері. Ми всі знаємо, що ще до біля 700-го року до нашої ери, коли з'явились колони, так, вони швидко почали використовуватись в будівництві і використовуються до сьогодення, так? Тобто ми всі знаємо, що древні греки зрозуміли, як можна нагрузку розподіляти. А потім вже 700-й рік нашої ери, тобто через там 1400 років після колон, у нас вже з'явились плюс-мінус різні арочні конструкції, і ми всі знаємо, як почали вже будуватись плюс-мінус багатоповерхові споруди, вже не пірамідальної форми, правильно? І як з'явились всі наші красиві замки або церкви, які на сьогоднішній день, особливо в італійській архітектурі, та чи в Древньоримській імперії, яких ми бачимо ще до сьогодення, які, ну, ми бачимо через те, що в той момент вже якісь нові технології були придумані. Ми всі знаємо вплив сучасних металевих конструкцій на архітектуру, так? Тому саме архітектура Сантьяго Калатрави має місце, тому що металеві конструкції, які ще з'явилися з 1830-х років, коли вже пішла індустріальна революція, індустріальний розвиток, так, вони почали активно використовуватись в архітектурі. Ми всі знаємо Ейфелеву вежу, яка була зроблена чисто з металу, але це був метал, який ще зібраний, так, на сьогоднішній день ми вже більш бачимо метал зварочний, ну, тобто всі конструкції зварюються. Але це те, що теж постійно розвивається. Ми бачимо, що металеві конструкції, такі, якими були, вони були в 1830-х роках, і на сьогоднішній день вони теж всі різні. Звичайно, скло теж війшло в архітектуру. Ще з 1850-х років вже з'явилась можливість оскляти максимально наші будівлі. Так, ми бачимо, звичайно, вже таку архітектуру неокласичну, ще з 50-х, ну, з 1850-х років це було в Лондоні або в Мадриді. Ми бачимо, що великі такі імперії, які мали гроші, мали можливість, будували такі скляні хрешталеві палаци. Так, на сьогоднішній день ми, звичайно, вже бачимо, що скло зайняло таке постійне місце в нашій архітектурі. Ми маємо скляні фасади, так, які вже можемо ну, перекривати повністю навіть без швів. Тому ми бачимо, як теж скло розвивається. І раніше, якщо там колись це було 2 на 2 метри, так, то вже спокійно можемо робити скляні форми набагато більше. Також ми бачимо бетон, як він вплинув на архітектуру, так, тому що колись всі будівлі були збудовані тільки з цегли або тільки з каменю, ну, в основному з каменю, і потім вже коли з'явився бетон, це, звичайно, розв'язало руки всім архітекторам і будівельникам, тобто з'явилась можливість набагато швидше і по місцю вже будувати будівлі. Що дуже цікаво, що на початку, коли з'явився бетон, і тут ми бачимо, наприклад, на прикладі будинку з химерами, так, що коли вже з'явився бетон, все одно архітектори повторювали класичні форми, які спокон віків робили з камню, так? Тобто ми бачимо колони, які робили з камню, ми бачимо якісь декоративні елементи. Звичайно, будинок Городецького, тобто будинок з химерами, який в Києві, він вже, ну, винайшов якийсь новий декор, ці нові форми, якісь химери, але так само ми знаємо, що химери робили ще з каменю на готичних соборах. Тобто цікаво, як бетон, як новий матеріал з'явився, на початку він повторював ще ті класичні форми, які у нас, до яких всі звикли, і вже на сьогоднішній день ми самі знаємо, що бетон – це абсолютно такий новітній матеріал, який дозволяє будувати абсолютно новітні форми, новітні речі. І на сьогоднішній день, мабуть, всі також знають приклади параметричної архітектури. Так, у нас є різні
Вибачте, шукаєш слово. У нас є різні, ну такі як у нас є різні, вибачте, софтвер, так, який ми використовуємо, тобто Grasshopper або Rhino, які нам допомагають конкретно вже планувати параметричну архітектуру, тому що раніше просто математично і інженерно порахувати такі форми, так, це дуже складно. Ми всі знаємо, хто вчився в архітектурних курсах, як гордились 70-х, 80-х років, як інтегрально рахували такі дахи, що вигинаються в трьох напрямках, так. І на сьогоднішній день ми всі розуміємо, що завдяки цим софтверам ми можемо вже планувати і будувати такі складні будівлі. Ну, в основному, я думаю, всі знають архітектора Заху Хадід, яка будувала по всьому світу параметричну архітектуру. Ну, тут ми бачимо приклад центру Алієва в Баку, але є також багато різних архітекторів, які працюють в цьому стилі. Ну, і ми бачимо, як технології відображують сьогодення. Так. Багато людей вже відповіли на питання. Знову-таки, у мене до вас питання, чи є у вас архітектурна освіта? Насправді, багато з вас мені відповіли вже до того, так, у кого є архітектурна освіта, в кого є освіта дизайнерська, але о, зараз бачу відповіді, що багато хто відповідає, ні, немає архітектурної освіти, в когось є. Так, поки що 50 на 50. Ну і тут питання, ви вчилися як? Ви вчилися в університеті, чи вчились, можливо, ви на курсах, пов'язаних з архітектурою та дизайном, чи просто вам ця тема цікава? Так, ну поки що досі 50 на 50, багато хто з КНУБи, ХНУСа є. Є освіта інженера, так, є хтось, хто вчив UX/UI, так, немає архітектурної освіти, пройшла курси 3D-візуалізації та інтер'єру, так, супер, поки що КНУБа, так, є університет, Відень, ОДАБА, так, Наома, також університет, угу. Анастасія, які просто цікаво, супер, є інженери. Так, ну я бачу, що в основному або немає освіти, або ті, хто є, це вже вища професійна освіта. Тобто є Наома, є КНУБа, курси, ХНУБа, так, є закордонні вузи, супер. Так, є комусь просто цікава тема. Так, ну поки що більшість у нас, звичайно, в кого є професійна освіта, так, є конструктор космічних апаратів. Супер. Якраз ви робите захохадідні форми. Ну, супер, що ви з нами. Так, Вроцлавська політехніка, приватна школа дизайну, технічний університет Мюнхена. Супер, ну, дуже рада, що де б ви не вчилися, так, ви з нами, ви на цій лекції, що цікавитесь цією темою. Думаю, що вам також цікаво зрозуміти, як використовується штучний інтелект, ну, в принципі, архітекторами по всьому світу і дотичними до архітектурної чи будівельної теми, і, звичайно, як використовується штучний інтелект архіматикою. Ми всі знаємо, що архіматика – це лідер на українському ринку, тому дуже цікаво, звичайно, дізнатися про, скажімо, у найкращих, так, про те, як штучний інтелект використовується на ринку в архітектурі. Дуже дякую за ваші відповіді. Так, ви можете їх надалі писати. Інженерія програмного забезпечення. Супер. Ну, бачите, є хто дотичний, хто ні. Поки що дотичні архітектурної сфери, в кого є архітектурна освіта, лідують. Але, можливо, не всі ще тут нам відповідають. Ну, ви можете і надалі писати відповіді, я буду їх дивитися. А ще з вами будемо говорити. Давайте далі по темі. Так, на сьогоднішній день, які у нас є сучасні виклики для професії? Ми всі знаємо, що екологія та навколишнє середовище – це тема номер один в усьому світі. В Парижі були підписані договори з усіма країнами світу, що до 2050 року максимально країн повинні знизити свої викиди вуглекислого газу, так, ну і максимально
якби підняти рівень екології. І ну, ми всі знаємо, що глобальне потепління, воно вже з нами, так? Якщо нам ще 5 років назад казали, що це колись буде, а сьогодні це вже наша реальність. Тому, звичайно, архітектори, а ми всі знаємо, що будівельна сфера це ну, номер один, а іноді номер два індустрія, яка максимально забруднює наше середовище. Тому ми, як архітектори, будівельники, інженери, повинні про це думати, так? Ми повинні думати про сталий розвиток, про те, як архітектура може бути адаптивною, про те, як використовувати екологічні матеріали, про те, ну, взагалі, як ми максимально можемо використовувати, можливо, локальні матеріали, і як взагалі знизити наш оцей футпринт карбону, так, у будівництві. Сьогодні ми знаємо, що усюди в світі, ну і особливо, звичайно, в Україні, це встане питання доступного і рівноцінного житла, що мається на увазі рівноцінного. Ми знаємо, що в країнах, що розвиваються, часто є умовно дешеве житло, яке будується, або якесь дороге житло, ну вже для людей, таких, знаєте, кондомініуми, тобто дороге житло, якісь ну, закриті ком'юнітіс. Ну, і тут питання, що в принципі в соціальному плані ну, краще не мати такої нерівності, краще мати доступне та рівноправне житло для будь-якого громадянина. Ну і звичайно, потрібно це важливо думати про рішення для створення доступного якісного житла в районах стрімкого зростання цін на нерухомість. Можливо, також думати про модульне будівництво. На сьогоднішній день ви знаєте, що і українські архітектори, і міжнародні думають про це і багато пропонують. Важливо також думати про публічні простори в сучасних містах, так, щоб площі, парки були доступні. Обов'язково мають бути інклюзивні, тому що це ці місця, де ну, громадськість може зустрічатись, так, де може відпочивати, особливо в великих місцях, де не у кожного є свій сад або своє якесь приватне таке зелене місце. Ці місця повинні бути інклюзивні, привабливі, багатофункціональні, ну, для різних груп населення. Звичайно, на сьогоднішній день це нові технології, які ми використовуємо вже в нашій сфері. Це і параметричне проєктування, про яке ми поговорили. На сьогоднішній день ми знаємо, що є 3D-друковані конструкції, так, невеличкі приватні будинки вже будуються таким способом. Є розумні матеріали, тобто так, які адаптуються під холод, під жару. Розумне місто, так, Smart City, це те, що використовує всі нові технології, щоб повністю відслідковувати, як місто розвивається. Ідеально, звичайно, думати про безвідходне будівництво, тобто це про стратегії мінімізації відходів під час будівництва, тобто, можливо, перевикористання якихось. Ну, матеріалів, які вже були ну, на будівельному майданчику, так, якщо ми займаємося реконструкцією, можливо, ну, просто ефективне використання ресурсів, тобто, можливо, ресурси повинні бути більш локальні, щоб перевозка ну, була мінімальною і максимально думати, що якщо ми щось використовуємо, як це може використовувати. Ну, наприклад, якщо ми щось будуємо з дерева, так, у нас є ну, дерев'яний пил, так, можливо, ми з нього потім можемо робити якісь ДСП-дошки і так далі, так далі. Тобто максимально безвідходне будівництво. Звичайно, це більш складно в плані менеджменту, але ми на сьогодні знаємо, що навіть ті самі. Про це ми теж поговоримо, що БІМа архітектура, а також штучний інтелект може в цьому всьому допомагати. Важливо думати про етику розумних міст. Ми знаємо, що в Україні міста будуть відбудовуватися, будуть перебудовуватися, і, можливо, деякі міста, звичайно, вже будуть оці використовувати Smart City технології, тому що коли ми починаємо щось робити, щось покращувати, ну вже краще використовувати нові технології.
І коли ми будемо робити ці розумні міста, важливо думати про етику, тобто про збалансування потенційних переваг міського середовища, керованого даними з проблемами конфіденційності та спостереження. Тобто ми знаємо, що розумні міста дуже багато використовують дати, так, тобто даних про всіх людей або про будь-які процеси, які відбуваються в місті. Ми знаємо, що ці дані потрібно дуже гарно захищати, ну, щоб не було ніяких проблем з функціонуванням, так? Ну і звичайно, це якісь приватні дані, які ми б не хотіли, щоб використовувалися, ну, не тим, яким потрібно. І звичайно, про будівництво в цифрову епоху, це впровадження віртуальної реальності, штучного інтелекту. Ми бачимо це впровадження на етапах проєктування, будівництва. Про це ми сьогодні з вами поговоримо. Ви поділитесь тим, яким досвід є у вас. Але ми всі знаємо, що на сьогоднішній день ми вже намагаємось набагато більше спробувати на етапах проєктування, так? Тобто і девелопери, і замовники, і будівельники стараються зробити максимально етапів моделей, так, щоб зрозуміти, як будівля буде функціонувати. Тим самим ми, можливо, трошки довше займемось проектуванням, але ми знаємо, що технології на сьогоднішній день дозволяють нам робити це достатньо швидко. І коли на етапі проектування все це протестовано, ми вже знаємо, що на етапі будівництва у нас буде набагато менше проблем, і особливо потім на етапі використання будівлі, так, вже коли будівля в експлуатації, ми вже знаємо, як все буде працювати, і через те, що у нас була віртуальна реальність і штучний інтелект, теж може нам допомагати управляти експлуатацією будівлі. Хочу показати вам ролик, який ми знайшли з організаторами сквоту, який, звичайно, дуже смішний, тому що ну, давайте разом його подивимось, тому що ви зрозумієте, так? Ми всі вчилися з вами архітектури. Ми всі вчилися в університеті, вивчали програми. Так, вибачте, технічна проблема з тим, що я намагалась зашерити відео, але воно не зашерилось. Тому я вам ще раз його розширю. Так. Дивіться, тепер видно. Так, сподіваюсь, видно. Ну, суть в чому? Тому що ми всі вчились в університетах, да, це такий жарт про архітекторів або на курсах. Вчились, провели роки навчання. Для тих, хто не може подивитись ролик, просто опишу словами. А в 2023-му штучний інтелект робить просто всі плани з архітекторів, вже може порахувати цей carbon footprint, так, може підняти 2D-модель, може вже вибрати стиль, порадити вибір матеріалів, вибір меблів, ну, а також може вже зробити навіть робочу документацію будь-якої програми. Так, дякую, що подивилися разом зі мною. Повертаюсь назад до презентації. Так, ну, це такий умовно жарт і не жарт, так? Тому що на сьогоднішній день ми думаємо, в принципі, про це поговоримо, як штучний інтелект впливає на архітектуру, на архітектурне
на архітектурну освіту і як професіонали цим користуються. Але те, що ми зараз з вами побачили на відео, хочу почати з того, як застосування штучного інтелекту для пошуку ідей для більш широкої публіки, так, хто не дотичений до архітектурної освіти, як це може, в принципі, бути цікаво, як це вже використовується і як це може допомогти. Ми знаємо, що багато людей, які займаються перебудовою свого власного житла, наприклад, або коли роблять якісь будівельні роботи, так, можливо, вони в кінці, звичайно, прийдуть до архітекторів, тому що ми знаємо, що архітектори, а в принципі інженери потрібні, так, для будівництва, нам потрібен проєкт, нам часто потрібно цей проєкт все одно затвердити в нашій міській раді. А якщо ми будуємо щось, так, але часто замовники, особливо якщо це приватні клієнти, або ми навіть як архітектори, можливо, інколи не знаємо, що робити зі спейсом, так, що робити з нашим простором. Тому є програми. Ну тут ми всі знаємо, що їх багато. Ми тільки що побачили в ролику, наскільки їх багато. Ось тут, наприклад, я даю приклад, це макет АІ. Це програма, яка, звичайно, вже під тебе може намалювати план. Тобто ти просто вбиваєш, що мені потрібно, наприклад, дві спальні, умовно, стільки-то квадратних метрів, і вже програма може тобі видати декілька концептів планування. Ми знаємо, що для архітектора це може зайняти трохи більше часу. Тут, звичайно, штучний інтелект робить це все набагато швидше, тому що це все вже якось параметризовано, тому що програма вже вивчила дуже багато планувань, які існують, і дуже швидко видає, якісь стандартні плюс-мінус планування. Плюс, що це створюється за хвилини, так, не потрібно на це використовувати довгі місяці. Мінус, звичайно, це не може бути умовно план, який ми візьмемо з роботи і одразу по ньому почнемо будувати та планувати, але це те, що може якось допомогти нашим думкам і зрозуміти, як краще використовувати простір. Так само ця програма, наприклад, по фотографії або по відео, ми всі знаємо, як це працює. Далі слайд я вам показую. Наприклад, та сама IKEA Place, так? Ми всі знаємо, як це може допомогти, коли ми просто знімаємо наш простір і вже. Це є і в Ікеї, і в багатьох різних інших програмах. Як ми можемо змінити стиль цієї кімнати? Так, нам підказують, який ви хочете бохо стиль, або лофт стиль, або якийсь класичний стиль, які меблі нам сюди підійдуть, тому що ми вже бачимо параметри. Ми бачимо параметри нашого простору, який в нас існує, параметри меблів. Ну і в принципі, звичайно, це те, що архітектору зайняло би набагато більше місця часу, або дизайнеру інтер'єрів, тому що в принципі треба подумати, треба якось прикинути. Можливо, це б не так багато часу зайняло, але штучний інтелект допомагає зробити це все дуже наглядно. Тут є багато програм, ось, наприклад, Get Floor Plan. Ми просто маємо якийсь план, хай навіть він намальований вручну, так? Ну, тобто це план, наприклад, коли ми купуємо квартиру, у нас є цей план, і за допомогою цієї програми ми можемо зрозуміти, що з цим простором ми можемо зробити. Умовно, як цей простір може бути сучасним, зручним. Знову ж таки, ми задаємо якісь параметри. Ми хочемо скільки кімнат, якого плюс-мінус яку кухню, хочемо ми там вітальню чи не хочемо, відкриту чи закриту і так далі. Ну і є Blender Artist і дуже багато інших програм, які допомагають, бачачи простір, просто запропонувати мінімалістичний дизайн, класичний і будь-який завгодно. Тобто нам не потрібно вже іноді замовляти рендер у архітектора, так? Ми вже можемо плюс-мінус прикинути, як все це буде. Знову ж таки, ми всі розуміємо, що пересічному громадянину це все теж може бути дуже цікаво, дуже корисно, особливо якщо ми цікавимось простором, як би могли його красиво обставити, як би ми красиво могли змінити. Це все те, що нам дуже допомагає. Звичайно, це те, що умовно може допомогти нам далі зрозуміти, що б ми хотіли робити з нашим спейсом, але це не те, по чому ми зможемо реально зробити проект, так? По чому ми реально зможемо закупити якісь будівельні матеріали або меблі. Але
Це те, що нам допомагає на сьогоднішній день. Тепер хочу поговорити про те, як застосування штучного інтелекту використовується професіоналами. По-перше, штучний інтелект може використовуватись в абсолютно різних областях будівельної сфери. Так? Як архітектори ми можемо використовувати його для схематичного планування. Що я маю на увазі? Тобто те, що ми вже побачили зараз, так? І коли в нас є якась площа, або навіть площі немає, так? Або у нас є ділянка, і до нас приходить замовник, і він хоче приватний будинок. Якщо він конкретно знає, що він хоче, і ми вже конкретно це розуміємо, звичайно, нам вже набагато швидше намалювати весь цей план як архітекторам самим. Але якщо умовно сам замовник не знає, що він хоче, або ми якось сумніваємось, всі ці програми можуть нам допомогти прикинути так плюс-мінус правильне планування. Є вже для професіоналів архітектурної сфери більш розвинені програми, які допомагають, наприклад, зрозуміти, так, де знаходиться ділянка, тобто де у нас північ, де у нас південь, як у нас рухається сонце. І тобто, пропонуючи вже нам плани, знову ж таки, штучний інтелект буде враховувати всі ці елементи і буде нам підказувати вже краще, де нам зробити спальні, де нам краще зробити вітальню. Ну, і це все те, що на перших стадіях, так, схематичного планування, схематичного дизайну може нам плюс-мінус допомогти зрозуміти простір, якось зрозуміти об'єм і так само обговорити вже з замовником більш конкретно, що б він хотів. Також штучний інтелект використовується для розвитку міст. Що я маю на увазі? Ми з вами далі побачимо слайд, але є така програма, яка так само допомагає забудові або мікрорайонів, або прямо плануванню якихось районів міст, так само так само аналізуючи всі параметри, що існують в місті, так, як інженерні параметри, тобто де у нас є електричні підключення, де у нас є вода, які у нас дороги, ну і вже якісь природні параметри, такі як сонце, вітер. І це все нам допомагає так само продумувати міста і мікрорайони. Штучний інтелект для об'єднаного проектування та планування. Є програми, ми також далі з вами побачимо швидко, які можуть просто допомагати одразу якось об'ємно прикидувати будівлю або забудову і розуміти плюс-мінус, які у нас є квадратні метри, які у нас є кубічні метри. Так, це вже цікаво і для девелоперів, і для будівельників, і для клієнта, щоб зрозуміти плюс-мінус одразу прикинути, скільки проект буде коштувати, скільки для цього взагалі потрібно ресурсів, для проджект-менеджменту це все може бути цікаво. А штучний інтелект для візуалізації, ви також знаєте, як він використовується. Тобто деякі з вас вже є професіоналами в цій сфері, візуалізатори. Всі ми також знаємо, як можна вже вбити, так, завізуалізуй мені, будь ласка, штучний інтелект, умовно, двоповерхову будівлю з цеглою, з дерев'яними дверима і так далі, так далі. І чим чіткіше ми це все опишемо, тим краще ми будемо мати результат. Також, наприклад, я живу у Франції, і тут є дуже цікаві програми штучного інтелекту, які, наприклад, у Франції конкретно є багато регуляцій. Так? Тобто в кожному місті якісь свої норми міста, регуляції, вони відрізняються. І тому ця програма штучного інтелекту, вона бере на увазі, вона бере знову ж таки інформацію кожного міста, і коли вже архітектор планує свою будівлю, вона йому показує, що отут ти не можеш перевищувати таку висоту, отут ти не можеш бути ближче до червоної лінії забудови, ніж стільки-то, отут тут у нас недалеко є водні ресурси, тому ця будівля не може бути на такій-такій відстані. Тобто це насправді дуже-дуже корисно, тому що в Україні, я впевнена, теж є свої регуляції, нормативи, які впливають на забудову.
І це насправді дуже корисно, і на початку це економить час, особливо, звичайно, молодим архітекторам, які ще не знають всіх норм і регуляцій. Про естетичну обробку фотографій ми також всі розуміємо, і насправді я навіть цим користуюсь. Тобто, Photoshop вже просто пропонує використання штучного інтелекту, так, на будь-які фотографії або візуалізації. Ми вже просто пишемо змінити картину або додати картину посередині кімнати, на якій будуть зображені будь-що, наприклад, Нью-Йорк, так, і вже в фотографію Photoshop сам все це пропонує. Тому це насправді те, чому я пам'ятаю, що я навчалась так фотошопу, як щось там коригувати, як щось десь сховати, так, як в перспективу правильно вставити якусь нову річ. Ну, а зараз штучний інтелект робить все це сам. А штучний інтелект для девелоперів по нерухомості також може бути цікавим, щоб зрозуміти плюс-мінус, як максимально можна використовувати площу кожної забудови. Оптимізація продуктивності також може бути цікавою, так, для проджект-менеджменту. Ну, і ми всі знаємо, як сьогодні, можливо, ви вже використовуєте, бо я використовую іноді в своїй роботі чат GPT для написання текстів для опису, так, коли у нас є записка. Текстова частина, звичайно, чат GPT мені допомагає. Спочатку, іноді, якщо я не знаю, з чого почати, я, можливо, формую структуру, а коли я вже знаю, що робити, я пишу текст, але, звичайно, чат GPT мені вже допомагає якось його поліпшити. Я знаю, що, наприклад, одна моя колега, вона раніше зі мною працювала, зараз вона відкрила свою фірму, вона пише навіть рекламні тексти з помічю чату GPT, які вже потім, ну, сама, звичайно, трохи коригує і поміщає на свою сторінку в соцмережах. Тобто ми всі знаємо, як це нам на сьогоднішній день економить час, і також в чому суть, це теж допомагає нашому процесу мислення, так, бо якщо ми щось написали, ми можемо ще сумніватися, не знаємо, що додати. ChatGPT нам в цьому допомагає, так, наш штучний інтелект, і ми вже надалі, ну, наша ідея розвивається набагато ближче. Так, тут я бачу коментарі в нашому чаті, по тому відео, так, і по цьому слайду, про який ми говоримо. Хтось каже, що робочу документацію поки штучний інтелект не може видавати, штучний інтелект СВАП наче ще не працює. Ну, дякую, Ростислав, за таку інформацію. Ще СВАПом не користувались, може, хтось вже користувався, нам підкаже. А Настя каже, що є форма. Це така програма, зараз ми з вами її побачимо. Плани ВІЛ, штучний інтелект, кажуть, не дуже мають сенс, якщо в них придивитись. Ну, дякую, Настя, за вашу думку. Так, ну, насправді на сьогоднішній день це просто приклад. Компанія Autodesk, ми всі знаємо, що вона розробила такий софтвер, як AutoCAD, як Revit, тобто вони лідери в такому. Ну, лідери софтверу для архітекторів, для будівельників, для інженерів, для проджект-менеджерів, для девелоперів. Вони зараз насправді дуже багато інвестують в штучний інтелект. Наприклад, у них є Форма, це софтвер, який вони нещодавно купили і зараз так само розвивають. Він вже більше для розвитку міст, чим він цікавий, тим, що він бере до уваги, наприклад, вітер, як він рухається, він бере до уваги будь-які погодні процеси, так, і він допомагає зрозуміти, чи та забудова, яку ми запланували, буде хорошою чи ні, і як можна її підкоректувати. Тобто він це все, наприклад, пропонує, як форму можна було б змінити, або як будівлю, яку ми плануємо поставити, можна було б повернути, так само маючи ті самі квадратні метри, але як би це краще відповідало умовно оточуючій забудові або природним якимось умовам. Для об'ємного проектування, наприклад, є японська Обаяші, це така цікава програма, яка, як я вже говорила вище, допомагає просто зрозуміти об'єм, одразу порахувати квадратні метри,
Об'ємні метри, так, і зрозуміти, наприклад, якщо у нас є такий об'єм, і ми понижуємо висотність, а як нам потрібно збільшити наші площі. Ну, тобто, це все тим, чим займаються архітектори, так, на початкових стадіях, коли до них звертаються клієнти. Але насправді ми, як архітектор, на це витрачаємо якийсь час, так, на початку, щоб зрозуміти це все, що називається так, studies. А цей штучний інтелект допомагає нам все це зрозуміти, можливо, десь набагато швидше. Ну, і для девелоперів є цікава програма Parafin. Вона, звичайно, зараз більше використовується в Америці. Спочатку вона була розроблена в основному для девелоперів, хто займається готелями, тобто, конкретно вибираючи будь-яку будівлю, девелопери могли зрозуміти, зараз вже ця програма, вона і для інших якихось індустрій, для офісних, так? Тобто, девелопер може зрозуміти, так, отака будівля, вона скоро у нас буде пустою, так, або вона виставляється на продаж, або на оренду, конкретно скільки там квадратних метрів, скільки можна розмістити там квадратних метрів офісних приміщень, скільки, або скільки кімнат, скільки нам потрібно грошей на перебудову, скільки нам потрібно грошей на дизайн інтер'єру і так далі, так далі. Тобто всі ці параметри штучний інтелект вже допомагає нам зрозуміти. Ми самі розуміємо, що все це вже залежить від того, які у нас є дані. Чим більше у нас даних, тим більше штучний інтелект буде нам допомагати. І так само ми всі знаємо, що я впевнена, що в майбутньому якісь індустрії, які багато спеціалізуються на будівництві, на архітектурі, будуть це багато використовувати, щоб аналізувати простір і аналізувати міста, і аналізувати те, що буде скоро забудовано або перебудовано. Зараз я би хотіла дати слово архіматиці, так, Миколі і Данило, щоб вони розповіли, як штучний інтелект використовується конкретно в їх практиці, як вони дотичні до штучного інтелекту, і поділилися з вами інформацією і кейсами, бо знаю, що багато з вас прийшли саме їх послухати. Тому, Микола, Данил, включайтеся. Я виключаю свій шер-екран, щоб ви могли його вімкнути. Дань, мабуть, ти почнеш, да? Слухай, та як скажеш, насправді, можливо, нам, якщо можна, зараз онлайн організатора підкажіть. Тому що просто в мене не про досвід архіматика аж ніяк буде. Я просто некомпетентний, щоб говорити про наш досвід, оскільки все ж таки я очолюю піар. Тому керуйте, хто з нас буде першим. Кажіть ви мені, якщо Данил, то я тоді шерю твої слайди про будівництво. Коль, якщо можна, давай ти почнеш. От я бачу, що в чатик нам пишуть, що спочатку ти. Окей? Може, вже додому просто хочуть. Добре. Хочуть послухати архітектора мого. Дивіться, якщо зараз хтось хоче почути, що архіматика повністю замінена ШИ і всі процеси повністю перейшли від людини до робота, то я вас одразу засмучу. Так не є. Давайте так в двох словах потрошки по філософії взагалі. Що для мене архітектура? Архітектура – це фактично пошук оптимального рішення. Як ти цей пошук виконуєш? Як ти це робиш? Як ти хочеш дійти до своєї мети і зробити класну будівлю? Це вже без різниці. Тобто, от як Даша показала історично, як новітні технології впливали на розвиток архітектури, на розвиток проєктування, так це відбувається зараз. Просто зараз, як на мене, все доволі сильно пришвидшилось. І ШИ не є винятком в цьому питанні. Ми поки що на даному етапі фактично юзаємо ШИ тільки на одній частині нашого процесу проєктування, це пошук фасадів.
і фасадних рішень, і пошук, я би навіть сказав, якогось муду, настрою, який нам допомагає в подальшому осмисленні того, що цей проект є. Звичайно, коли кожен новітній інструмент з'являється, він спочатку у нас викликає таку класну ейфорію. Ну, тобто, коли ми тільки вперше побачили Midjourney, все, супер крутіший інструмент, там. Потім ми потрошки, як це, з часом емоції вгасають, розумієш, що це, в принципі, не дуже велика різниця з Пінтерестом, і потім через якийсь момент ти вже втрачаєш до нього інтерес. Потім ми починали там юзати Верес. Верес, він вже став більш цікавим, тому що він дозволяв вже працювати з конкретною формою, а не з абстрактною картинкою. Давайте далі я тепер буду показувати, але навіть до нього у нас там є такий момент трошки вже вгасання. Так, видно мій екран? Да? Так, видно. Давайте от з чого я почав свою розповідь. Коли ми спробували поюзати Midjourney, тобто фактично кидали запити на створення якоїсь сучасної архітектури і отримували певну кількість картинок, які в принципі є доволі цікавими, але це абсолютно абстрактна форма, абстрактні фасади, і ти намагаєшся там з рахунок, за допомогою, до речі, чату GPT, бо чат GPT дуже класно допомагає для цих всіх програм писати запити, до речі, такий маленький кейс з нашої практики. Але як тільки ми починали спробувати прийти в якусь реальні, скажімо так, українських проєктів, починали писати йому якесь спрощення, то отримували такі середньоповерхові пізнячки. Тобто, фактично, ну, це був такий максимум того, що давало Midjourney. Ще, звичайно, ми там розважались, грались, якось попросили дати коментар для статті, як з помощю штучного інтелекту можна було побачити майбутнє. І, скажімо так, нічого мене тут не здивувало в тому, що Midjourney мене генерувало. Це фактично був такий симбіоз футуристичної архітектури з таким постапокаліптичним світом, скажімо так, забувши про всі якісь завіти Яна Гейла, скажімо так. Бо такі мегаспоруди, фактично, як ви собі бачите футуристичну архітектуру майбутнього, і як її бачите в фільмах, то так само Midjourney її і згенерував. Ми навіть намагалися робити якісь запити з точки зору того, що може майбутнє бути, наприклад, більш простим, більш мінімалістичним, більш скандинавським. Ну, воно згенерувало нам такі трошки футуристичні бази на Антарктиді, з деревами, і не сильно допомогло. Ось, і тут у наше життя прийшов Верес. Що таке Верес? Хто не знає, розповім у двох словах. Тобто у вас є якась форма вже, і або якась картинка з формою, і ви фактично можете за допомогою, загрузивши цю форму в Верес, згенерувати певну кількість фасадів, скажімо так. І отут стало вже цікавіше. Тобто ми по реальній геометрії можемо за допомогою там різних запитів отримати якийсь настрій. Перше, і важливо, якісь фасадні рішення, які в перспективі ми можемо використовувати. Можливо, можемо використовувати. Фактично, що нам це дає? Нам це дає в першу чергу економію часу. Тобто зараз такий мій загальний висновок на даному етапі нашого використання ШИ – це економія часу. Бо, в принципі, все те ж саме ми могли би отримати, зробивши там збір аналогів, пошук, скетчинг, замальовку. А за рахунок, Вереса ми можемо це зробити набагато швидше. Тобто всі ці картинки, вони згенеровані на протязі там дня, двох, і з них ми отримуємо
там деякі замки. Покажу весь масштаб трагедії, скажімо так. Але що цікаво, ми з цього фактично для створення подальшої частини фасадів ми майже нічого не використовуємо. Тобто ми отримали якийсь настрій, отримали якийсь пошук, і поки що, скажімо так, потім повернулися, вибачте, повернулися до фактично наших звичних пошукових опцій з пошуку фасадів. Але ми передивились там цю частину, яка є. Покажу ще один проект, скажімо так, більш складної форми, де ми робили цей пошук. Тобто така достатньо складна геометрична форма масінгу містобудівного. І з нього, в принципі, ми отримали більш різноманітну геометрію і більш навіть реалістичну, і тут ми дещо змогли використати. Але як і в Міджорні, так і тут є така проблема, як стеля пошуку. Ну, тобто в якийсь момент ми зрозуміли, що ши не генерує чогось додаткового, чого ми і так, в принципі, не розуміли. Тобто цей пошук пройшов швидше, але він теж мав свою стелю. Ну, тобто фактично, бачите, те, що я вам показую, воно приблизно все однаково. І використати це як вже якийсь фінальний матеріал на даному етапі ще, ну, поки що неможливо. Єдине, що ну, для якихось простих візуалізацій ми це пробували і вже його юзали, але що це для вас не так цікаво, як для самого проєктування. Ось навіть такі воно там видає цікаві форми, незвичні. А ось коли ти починаєш йому давати запит зробити більш, скажімо так, натуральне, натуралістичне, там, скандинавське, архітектуру, він її починає відчувати ось так. Тому, в принципі, мені здається, що це доволі цікава штука, ну, тобто вона знаходиться десь на старті свого розвитку, і я думаю, що вона виросте в щось більше, ніж поки що чисто пошуковий момент. Дякую. Так, Микола. Ти зараз без звуку? Я без звуку, бо я чогось розкашлявся, я вибачаюсь. Ну, в принципі, базово це все, що я хотів показати. Ну, тобто, зроблю свій висновок. Ми зараз використовуємо ши. Вже це як наш постійний, в принципі, етап в проєктуванні, але це пошуковий настрій, пошуковий десь момент якихось деталей фасадів. І те, що ми і так робили зазвичай, але просто шином це прискорює. Супер, дякую, дякую дуже, Микола. Тоді, якщо ти дозволиш, я знову поширю презентацію, щоб Данило міг теж взяти слово і розповісти нам. Так. Данило, будь ласка. Так, дякую, дякую. Я одразу перепрошую. Мені доведеться з телефону виходити, тому, Даш, заздалегідь тобі дякую. Буду казати, коли наступний слайд. Звичайно. Так, давайте, по-перше, влаштуємо якийсь такий ентертеймент трошечки. Усі, хто тут є у чаті, давайте ми не будемо зараз покидати. Я розумію, що ви втомилися від наших презентацій, три презентації поспіль – це
Дійсно складно, але я гадаю, що саме м'язко буде в кінці, тому що в нас ще є певні тези, навколо яких ми поговоримо. Можливо, буде тут вчитися якась дискусія. Ви також будете включені у цю дискусію. Я гадаю, що насправді найцікавіше буде відбуватися саме у цій останній частині. Я на себе зараз візьму таку трошки невдячну роль футуролога. Ну, я піарник, з мене як з гуся вода, тому типу, мені ніхто не зможе закинути, що я некомпетентний в архітектурі, тому що я дійсно некомпетентний в архітектурі як архітектор-практик. Але, тим не менше, так, ще, до речі, було дві цікавих тези, я дуже швидко переглянув коментарі, мені сподобалася теза з приводу етичного боку питання використання штучного інтелекту. От я прямо закликаю колег про це також поговорити в кінці нашої лекційної частини. Дуже цікава штука. І була теза з приводу того, що штучний інтелект поки що не вміє у робочку. Я тут не можу протиставити нічого прямо аргументованого, але 2-3 місяці тому я на The Guardian читав статтю, що у Китаї чи то першу школу, чи то першу лікарню, точно не пам'ятаю, якусь громадську будівлю, вже збудували, яку прям штучний інтелект, типу, ледь не тристадійне проєктування зробив, але перевірити не можу. Я знайшов сам софт, але він китайською мовою, тому, як ви розумієте, я, ну, це було понад мої сили його якось затестувати. До речі, хто цікавиться, вчора або позавчора, точно не пам'ятаю, релізнули чат GPT-4 Turbo. Будемо дивитися, що він там, як він там. Четверка працює просто супер. От у піарі мені дуже допомагає. Тепер, власне, до презентації. Дивіться, дуже прикольно, що ми про штучний інтелект говоримо зараз з вами, майже у 24-му році, тому що в AEC Industrial Architecture Engineering Construction він прийшов набагато раніше, про що зараз я трошечки і розповім. Я буду говорити на прикладі спеціально 20-го або 21-го року, я точно не пам'ятаю, журналу «Моноліт», коли ще я працював в архітектурній журналістиці. Це корпоративний журнал Ковальської. І коли мене і команду запросили на цей проект, то у нас була мета показати останні тенденції на архітектурно-будівельному ринку світовому. Нам не дуже було цікаво дивитися на якихось там світових мастодонтів, які вже кільканадцять років роблять добре те, що вони добре робили і раніше. Тому ми зосередилися на світових всіляких стартапівських конкурсах. Але в нас був критерій, що ми обрали ті технології, які вже мають експериментально підтверджені прототипи. Даш, попрошу тебе, будь ласка, на перший слайд. Так, дякую. І на першому слайді ви бачите дуже цікавий стартап, який називається WaveScan, який безпосереднє використання має у будівництві, і навіть більше використання і поширення він має у maintenance, у догляді існуючих будівель. В чому цікавість? Це така штука, умовно кажучи, це і софт одночасно, і пристрій, який діагностує будівлю на предмет пошкоджень або зносу якихось систем або конструкцій. Метод називається Non-Destructive Diagnostics. У чому суть? Суть в тому, що, умовно кажучи, радіохвилями він сканує будівлю і, наприклад, може виявити пошкодження певних інженерних мережей без того, щоб розбирати стінку тощо.
Має застосування, це може бути дрон, це може бути робот, про роботів також поговоримо трошки згодом. І це реальний прототип, протестований. Я не знаю, як в них справи сьогодні, але в принципі я бачив, що в них нібито живий досі сайт, і в принципі чому б і ні. І це абсолютно штучно-інтелектуальна штука, тому що ці прилади, вони функціонують автономно. Даш, будь ласка, наступний слайд. От, це така зовсім простенька штука. Стартап називається Акібо. Це робот-штукатур Муляр. Прилад абсолютно нормально виконує, там, звичайно, з певними обмеженнями по мобільності, але тим не менш абсолютно нормально виконує штукатурно-мулярні роботи, і це також протестовано. І я підкреслюю, що це 2021 рік. І це не просто софт, це, ну, конкретно залізо, яке працює на штучному інтелекті, і робить реальні якісь роботи виконує. І, до речі, я можу помилитися трошки, але якщо мені не зраджує пам'ять, то от саме Акібо я сьогодні також по проходженню кількох років заходив на їх сайт, і здається, в них зараз щось близько 60 тисяч штук у черзі на замовлення. Даш, якщо можна, наступний слайд. Дякую. І ось тут така дуже цікава штука, тому що вона була спровокована ковідом. Це називається загалом ініціатива Коаліція Next. Зараз буде детально. Коаліція Next – це кілька стартапів, які були профінансовані найкрупнішими, найпотужнішими гравцями на глобальному будівельному ринку. Тобто Коаліція Next – це певний набір там девелоперів і будівельних компаній, які задають тон світовому будівельному ринку. І вони між собою домовилися, що треба якось відповідати на виклики, які нам підготував ковід. І таким чином вони виокремили певну кількість стартапів. Ми зараз проговоримо про 4, здається, їх було 5 або 6, я точно не пам'ятаю. Перший з них – це Quant AI. Також, ну, по сьогоднішніх мірках, мабуть, доволі проста штука, але все ж таки це штучний інтелект, який на реальних будівництвах працював уже у 2021 році. Що він робить? Власне, це софт, який відслідковує працівників на будівельному майданчику, який відслідковує їх маршрути, який відслідковує їх знаходження на будівельному майданчику, прораховує, де людей більше, де людей менше, прораховує дистанції між цими людьми. І потім видає, зібравши всю цю інформацію, а це дуже важливо, тому що будь-який штучний інтелект, він взагалі працює на інформації, яку він зібрав, про це ми детальніше потім поговоримо. Ґрунтуючись на інформації, яку він зібрав, він формує оптимальні шляхи, які дозволяють мінімізувати контактування людей на небезпечних дистанціях або певні концентрації людей в обмежених просторах. І таким чином мінімізує ризик повсюдження захворювань. Наступний, будь ласка, слайд даш. Опал без слайду, тому що ось цей стартап, до речі, здається, загнувся. Я його сьогодні вже не знайшов. Але, якщо коротко, функціонал в нього був такий самий, як у Quant AI, можливо, там на рівні технічному трошки відрізнялося. Будь ласка, наступний слайд даш. SmartVid – це взагалі, типу, найбанальніший, найпростіший приклад штучного інтелекту, який, до речі, ми зараз дуже багато в безпекових системах бачимо. Ну, власне, це також безпекова система. Це був штучний інтелект, який просто камери, під'єднані до там певного штучного інтелекту, вони розпізнавали людей в масках, без масок, і розпізнавали дистанції між працівниками. Відповідно, там, якщо були якісь умовно червоні лінії перейдені, то давався звуковий сигнал або ще якийсь сигнал з приводу того, що, будь ласка, відійдіть, або, будь ласка, вдягніть маску. Але тим не менше, це також штучний інтелект, який
реально застосовувався на реальному будівництві. Будь ласка, наступний. Так, дякую. І Versatile CraneView – це буде такий перехідний місток між наступним блоком і цим блоком. Тому що я не знаю, як саме цей штучний інтелект потрапив в коаліцію Next, тому що він взагалі нічого спільного з викликами ковіду не має, але чомусь вони його обрали. Це софт, який, ну, це залізо і софт. Залізо кріпиться на підйомні крани, і є певний софт, який збирає інформацію про функціонування цих підйомних кранів. Це включно переміщення, вага, кількість разів використання, спожита електроенергія там, або не знаю, диспаливо, тощо, тощо, тощо. Після чого, ґрунтуючись на зібраній інформації, цей софт видає рішення, яке дозволяє оптимізувати використання підйомних кранів на будівельному майданчику для того, щоб отримати кращий економічний ефект, щоб техніка не простоювала. Ну або навпаки, можливо, десь не перевнавантажувалася там, де її не треба перенавантажувати. До речі, сьогодні заходив на їх сайт, прям зовсім не занурювався. Але якщо я правильно зрозумів, як по діагоналі так пробігся, то зараз вони з підйомних кранів, власне, ще й сам будівельний майданчик сканують і роблять те, про що я розповім на наступних слайдах. Будь ласка, Даш, наступний слайд. От, ну да, тут нічого важливого, давайте далі. Ось це блок, це усе SaaS-сервіси, Software as a Service. Це онлайнові, до речі, прилажухи, якщо не помиляюся, усе. І найперша, як на мене, така найпотужніша, найцікавіша, це Хібу. Знов-таки нагадую, це був 21-й рік. І тут ми будемо абсолютно напряму мати справу з поняттям інтернету речей, Internet of Things. Це певний софт, який збирає дані з усієї розумної техніки, яка є на будівельному майданчику. Ну, враховуючи те, що це софт, який розроблено у економічно успішних країнах для економічно успішних країн, то відповідно там майже вся техніка так чи інакше збирає дані і може передавати дані. Навіщо це зроблено? Це програмуліна, яка збирає будь-які можливі там навіть тиск у шинах параметри з техніки. Обробляє ці дані і потім видає рішення з приводу того, як оптимізувати весь будівельний майданчик. Яка техніка простоює? Скільки хвилин трактор стоїть на холостих обертах і скільки він спалює при цьому солярки? Там, скільки хвилин екскаватор не працює і куди його можна перенаправити для того, щоб він не простоював? І ну, це софт, до речі, як для орендодавців, які здають техніку, так і власне для забудовників або там будівельних компаній, які мають свою техніку, який дозволяє мінімізувати витрати, що, до речі, там, як на мене, особливо актуально в українських реаліях, тому що я гадаю, що ми погоджуємося з тим, що українським будівельним майданчикам є куди і до чого прагнути. Будь ласка, наступний слайд Даш. Voyage Control. Пропустили один слайд. Можливо, його просто немає. Якщо можна, спробуємо. Ага, ну давай, окей. Давайте я тоді, хай побуде цей слайд, але я розповім ще про один кльовий софт. Voyage Control – це логістичний софт. І тут важливо розуміти, що логістика – це не просто довести з точки А в точку Б. Це склади, це перевізки по морю, це перевізки по повітрю, це наземні перевезення, тощо, тощо, тощо. Voyage Control – це софт, який оптимізує увесь логістичний ланцюжок, починаючи від замовлення, завершуючи привозом на привезення на будівельний майданчик, зберіганням на будівельному майданчику тощо. І це все
економіка будівництва. Тому що усі ці софти, вони вже зараз дозволяють зменшити собі вартість будівництва, що дуже важливо. І, власне, зараз софт з дивною назвою Biavre, я гадаю, що, скоріш за все, тут має читатися як BioWare. Що це таке? Це софт для кризового менеджменту будівництва. Це софт на штучному інтелекті, який збирає дані з приводу усіх економічних процесів будівництва, які відбуваються і які повторюються раз за разом в часі. Потім він прогнозує, як то кажуть, що могло піти так, або там ніколи такого не було, і от знову. Він прораховує усі внештатні ситуації, які можуть відбутися на будівельному майданчику, і знаходить для них певні алгоритми вирішення. Тобто це те, що називається там антикризовими комунікаціями в піарі, він це робить в масштабах будівельного майданчику, який, ну, як ви знаєте, абсолютно непередбачуваний зазвичай. І, власне, юзери цього софту, якщо мені не зраджує пам'ять, там до 20% про заощадження коштів звітували. Даша, дякую. І зараз ось буде там, мені казали, що не про архітектуру, зараз буде все ж таки більше про архітектуру. Будь ласка, наступний слайд. Це проєкт, який я дуже люблю, експериментальний DeFab House, в якому застосовано дві штучно-інтелектуальних, два штучно-інтелектуальних поняття. Це CD Computational Design і DF, Digital Fabrication, тобто виробництво і, власне, збір. На цьому проєкті, що з ним цікаво, на ньому було інтегровано одразу кілька будівельних інновацій, які, в принципі, більшість з них напряму абсолютно пов'язані зі штучним інтелектом. Ну, давайте почнемо, да, з хардверної частини, як то кажуть, технологія Meshmood. У чому вона полягає, грубо кажучи? Тобто робот, який ви бачите на слайді, він збирає певну арматуру, певний каркас, але, ну, це не та арматура, до якої ми звикли. До речі, зараз я вам скажу, не скажу, забув. Коротше, був видатний архітектор, його назвали архітектор-конструктор середини 20-го сторіччя італійський, який, власне, там одним із перших застосував цю технологію з дрібною арматурою, напиленням суміші на неї. Коротше, робот збирає ось цю, з позволення сказати, арматуру, після чого на неї напилюється суміш бетонна. Єдине, що все ж таки, та, нерві, я ба, да, хтось написав у коменти нерві, да? П'єр нерві. Після чого на арматуру напилюється суміш. Ну, єдине, що суміш поки що напилюється людьми. Але, тим не менше, ну, до речі, власне, і ця стіна гнута у плані, вона також була вирахована штучним інтелектом. Будь ласка, наступний слайд. Ну, її несуча спроможність маю на увазі. От, далі, ось це зовсім цікава штука. Тут одразу на слайді буде дві технології імплементовані на проєкті. Це Smart Slab і Smart Dynamic Casting. Smart Slab – це буде в нас стосуватися плити перекриття. В чому прикол цієї плити перекриття? В тому, що вона повторює епюру. Ну, грубо кажучи, навантаження, які припадають на цю плиту. Відповідно, вона повторює за своєю формою об'ємною епюру. Це дозволяє нібито заощадити, ну, не нібито, а точно дозволяє заощадити кількість матеріалу, але знов-таки ми розуміємо, що технологія експериментальна, тому гроші по факту вона не заощаджує. Тому що поки що вона унікальна. Коли вона потенційно стане масовою, можливо, буде заощаджувати реальні кошти. Як це робиться? Ну, власне, програмуляна вираховує цю епюру, потім на 3D-принтері друкується опалубка, потім по цій опалубці відливається плита.
Smart Dynamic Casting – те саме. Програмуляна вираховує пюру навантаження, але вже на колону, на вертикальну несучу конструкцію. Після чого, але ця колона, вона не робиться з якоюсь там опалубкою, не відливається, вона екструдується. Тобто вона вичавлюється, але, як ви бачите, в неї змінний профіль. Це також, я не можу сказати, що вперше, але принаймні науковці, які це робили, вони стверджують, що вперше. Коли колони, проводилася екструзія колони з перемінним січенням, розтином. Даш, будь ласка, наступний слайд. От, ну і тут знов таки ми бачимо, ну, з допомогою людини, звичайно, поки що, але просторові дерев'яні конструкції збираються роботом, який там функціонує знов таки на штучному інтелекті, який було використано конкретно на цьому проєкті, ми не знаємо, який саме. І, будь ласка, наступний слайд, Даша. Дякую. І до чого це все? Проєкт, якщо я не помиляюся, він все ж таки 2020-2021 рік був завершений, але це все діяло в рамках програми NCCR Digital Fabrication у Швейцарії, яка діє з 2014 року, яка досліджує можливості штучного інтелекту у будівництві і, власне, стратегія швейцарського уряду і навіщо ця програма була створена, вони прагнуть стати найбільш інновативною державою в галузі AEC – Architecture Engineering Construction. На цьому моя доповідь все. І давайте перейдемо, мабуть, да, до живої нашої дискусії і спілкування. Дякую. Так, дякую дуже. Дякую дуже за всю цю інформацію. Я думаю, що нашим слухачам теж супер цікаво. Єдине, що хочу сказати і додати, що якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть їх в чат. Якщо у вас питання персоналізоване, тобто або до Данила, або до Миколи, або до мене, будь ласка, пишіть ім'я на початку, щоб ми тоді знали і хто відповідає. Якщо питання загальне, то ми ну, будемо по черзі якось відповідати, або той, в кого є бажання, так, щось, ну, або досвіду більше. Ну, пробіжусь швиденько по питанням, які зараз останні були. Тобто тут багато, Данило, до твоєї дискусії, так? Ну, видно, що слухачі слухають, цікавляться теж цією темою. Тому говорить так, що штучний інтелект надихає і лякає. Але дуже цікаве питання, про яке ти сказав, так? Етика. Ну, насправді, зараз ми хотіли відкрити дискусію по темі, чи зміниться архітектурна діяльність під впливом штучного інтелекту. Якщо у вас є, наші любі слухачі, ідеї з цього приводу, будь ласка, пишіть. Ми теж їх будемо ну, приймати на увазі, так? Будемо теж їх зачитувати. Почну, мабуть, з себе швиденько. Яка моя особиста думка з цього приводу? Ну, я вважаю, що штучний інтелект вже з нами, так, це якась нова технологія, яка, звичайно, буде використовуватись професіоналами. А з такої чисто, насправді, що мені видається, що це може якось більше навіть повпливати на студентів архітектури або на молодих архітекторів, які тільки починають свою професію, ніж вже на архітекторів, у яких є досвід. Чому? Тому що, ну, це мій особистий досвід, так, і це мої якісь особливості спостереження. Я пам'ятаю, як я була ще стажером архітектурного офісу, ну, і, звичайно, роботу я робила якусь таку дуже як це репетитивно, так, щось, що дуже таке просте і повторюється. Наразі штучний інтелект зможе все це робити достатньо швидко,
Тому тут буде якось цікаво, так, яку роботу будуть робити архітектори, в яких мало досвіду. Ну і цікаво також про студентів, тому що також в університеті я особисто дуже багато часу проводила так над тим, як придумати якийсь план, як проховати якісь такі невеликі речі, які на сьогоднішній день знову ж таки штучний інтелект все нам зможе ну, зробити достатньо швидко. І також ще хотіла сказати: тут був цікавий коментар. Микола, коли ти показував майбутнє, так, яке ви намагались моделювати, і ти казав, що ви давали запит на майбутнє, можливо, більш скандинавське або якесь більш сучасне, а тобі все одно штучний інтелект видавав щось таке більш апокаліптичне, так? Ну і тут був жарт, що отак штучний інтелект бачить майбутнє. Насправді, в чому я бачу ліміт штучного інтелекту, те, що ти теж показав. Що насправді він використовує те, що він вже бачив, так? Він не може продумати щось абсолютно нове. Тобто, наш звичайно людський інтелект все ж таки може, так, ми всі знаємо відомих там художників, архітекторів, які придумують щось абсолютно ну, нове. Звичайно, ми не придумаємо колесо заново, правда, але це щось більше відрізняється від того, що штучний інтелект наразі може запропонувати. Що буде в майбутньому, ми не знаємо. Але наразі він, звичайно, ґрунтується на тому, що він вже бачив, а в основному бачив, так, він апокаліпсис. Тобто, треба, щоб вже якийсь художник або хтось намалював майбутнє, ну от прям якимось зовсім іншим, і тоді штучний інтелект зможе нам допомогти. Тому так, це мої такі перші думки. Микола, Данила, що ви скажете? Я тобі просто додам про майбутнє. Хто не бачив, подивіться, зараз вже потрохи починають викладати проект Неом в Саудівській Аравії. Так. Це, як на мене, така вже архітектура 23-го сторіччя, навіть 22-го. І ну, це абсолютно міджорне. Тобто те, що я показував, ну, то дуже схоже. Я б тільки сказав, що воно, звичайно, більш естетичне, там. Я впевнений, що воно Саудівській Аравії неом. Пишуть в коментарях, хто не почув. Дуже раджу подивитись. Там готелі всякі. Це взагалі комплекс проєктів. Їм займаються топові архітектурні студії світу. І я б сказав, що Ши абсолютно вірно, Даша, ти підмітила, що воно не може згенерувати щось, що не бачили вже зараз. Ну, тобто воно от те, що у людини є в голові, фактично воно і продовжує генерувати таке майбутнє. І, а яке воно буде далі, ну, ніхто не знає з однієї сторони, але з іншої сторони, мені здається, що якраз майбутнє в такі мегаспоруди не піде. Тобто от те, що Міджорні малювало, бо будуть цінуватися ресурси, будуть цінуватися час на проектування таких споруд. І я все ж таки, мені хочеться сподіватися, що воно десь ближче до Янагейла це майбутнє буде, навіть в більшості куточків цієї планети. Ось. Я би не лякався Ши, хоча, наскільки я чув, його внесли загрозу, да, національній безпеці Китаю чи США нещодавно, да. Плюс фільми ми всі бачили, що там відбувається, да, коли воно виходить з-під контролю. Але поки що, от як я і показував там в нашому використанні, цей інструмент, це класний інструмент, його треба юзати, він буде розвиватись, але там я не Я сторонник от такої тези, що якщо ти вважаєш, що Ши тебе замінить, то може подумай, ти займаєшся не своєю справою. Так, Коля, тут до тебе ще було два питання, я бачу в чаті. От перший, Аліна, привіт з Манчестерської школи архітектури. Питання до Колі. Наразі штучний інтелект не може працювати в контексті ситуації та самого проєкту. Скоріше, просто виробляє картинку. Як ти думаєш, чи є можливість того, що він навчиться і замінить він тоді архітекторів? З того, що я почав,
Там архітектура – це пошук оптимального рішення. Якщо людина за допомогою якихось інструментів може знайти це оптимальне рішення швидше, це сексес. Тобто це буде нормальний успіх. Якщо штучний інтелект без людини зможе зробити і знайти оптимальне рішення максимально швидко, ну, тоді машина переможе, людина буде не потрібна. Ну, тобто, давайте проведу банальну аналогію з лікарем. Ви, як хвора людина, яка вам різниця, хто вас буде лікувати? Там, оперувати, давайте так. Вас буде оперувати людина, хірург, або буде оперувати робот. Вам важливий результат, щоб ви покликали. Тому, фактично, мені здається, що це буде в будь-якій сфері. Я не вважаю, що наразі, я точніше не бачу наразі якоїсь там повноцінної заміни штучного інтелекту всього процесу архітектурного проєктування. А процес архітектурного проєктування – це великий симбіоз різних активностей. Це не тільки сидіти, малювати будиночки, шукати оптимальне планувальне рішення, це і вирішувати і соціальні, і екологічні проблеми, це і контакт з замовником. Архітектура – дуже багатогранна професія. Ну, тому поки що штучний інтелект, він трошки мені допомагає, от фасадики, як ви бачите, видумувати. Да? Ну, це 0,5% того, чим я займаюся. Наприклад. Так, Анна тут пише, що вона не згідна на рахунок, хто буде оперувати, але це вже досить суб'єктивно, правильно? Так, Данило. Ну, знов таки, давайте я візьму на себе роль людини, яка робить вброси професійно. По-перше, мене зацікавила теза з приводу того, що там людина може вигадати щось нове, штучний інтелект не може вигадати щось нове. Це питання таке, мені здається, що загалом, в принципі, там останні кільканадцять років, а може кілька десятків років ми як людство займаємося в тому чи іншому ступені компіляцією того, що вже було. Ну, це вже там метафізика, звичайно, але в принципі там, якщо поглянемо на літературу, то мені здається, що вся якась нова література, вона в принципі завершилася на повній деструкції мови там пізнього постмодернізму, тому що вже було потрібно хоча б щось нове зробити, щоб когось вразити. Ну, це моя суб'єктивна думка. Але я не впевнений, що чому нам завжди потрібно нове. Я не впевнений, що людство це так необхідно. Далі. З приводу того, там, чи перевершить штучний інтелект людину коли-небудь в архітектурі. Ну, давайте так, Deep Blue у шахах вже давно перевершив. В принципі, архітектура, ну, давайте глобально, всесвіт це в тій чи іншій, в тому чи іншому ступені, це також там набір комбінацій. Тому там, якщо ми, людство і там штучний інтелект, як софт, який живе на залізяці, достатній час ще будемо знаходитись у цьому всесвіті, то рано чи пізно, мабуть, перевершить, якщо його не зупинять. Знов таки, чи це погано? Та, ну, я не бачу в цьому нічого поганого, тому що це еволюційний процес. З приводу того, чи замінить, не замінить 100%, тому що на прикладі того самого маркетингу або піару скільки разів вже казали, що прес-релізи мертві, що емейл-розсилки мертві, що там, не знаю, таргет замінить друковану рекламу. Ну, слухайте, от особливо враховуючи те, що ми тут плюс-мінус архітектурною тусою зібралися, то ми ж маємо розуміти, що для певного контексту є певні рішення. Ну, от, давайте візьмемо там Rolls-Royce, який переважно робиться handmade, або давайте візьмемо
Здається, Морган називається також англійська тачка, там, де повністю хендмейд робиться. Чи вони зникли? Ні, вони не зникли, вони користуються попитом у певної категорії людей. І навіть якщо штучний інтелект буде проєктувати набагато ефективніше, ніж людина коли-небудь, все одно будуть люди, які хочуть мати хендмейд. І дуже важлива штука, до речі, абсолютно маркетингова, яку сказав Коля, зокрема, з приводу спілкування із замовників, і це особливо буде актуально для елітного сегменту, я так гадаю, для людей, які зможуть собі дозволити найдорожче. Це індивідуальний якийсь підхід, індивідуальний сервіс, тощо, тощо. Тому що, як ми знаємо, там більшість елітних продуктів, там з певного порогу їх між собою відрізняє лише сервіс. Якість продукту плюс-мінус однаково хороша усюди. Я гадаю, що цю сервісну історію штучний інтелект не зможе замінити, тому що ти у будь-якому випадку знаєш, що ти спілкуєшся з залізякою, яка так чи інакше запрограмована на те, щоб вдовольнити всі твої потреби. А спілкування з людиною – це інше. Якщо можна, я швидко додам до цієї ідеї, тому що ну, я повністю згодна, що деякі процеси, звичайно, штучний інтелект зможе пришвидшити, так? Або ну, не те, що замінити, але, звичайно, якщо ми робимо якісь модульні будиночки, умовно, там, маленькі, середні і великі, нам тоді не потрібен штат там, в 5 архітекторів, нам потрібно, можливо, один чи два архітектори, штучний інтелект, і ми в це швидко це будемо робити. Але я повністю згодна, що якийсь люксовий сегмент, ну, індивідуальне проєктування, або, наприклад, аеропорт, або музей, або навіть госпіталь, це ті будівлі, в принципі, ну, такі публічні будівлі, вони дуже індивідуальні для кожного міста, для кожної ділянки. Тому, звичайно, штучний інтелект може нам допомогти, ну, як я показувала, як ну і Микола, і Данило, так що ми можемо використовувати штучний інтелект там для пошуку ідей фасадів, для розуміння, не знаю, як сонце або вітер рухається, або для розуміння знову ж таки нормативних планів, які навколо. Так, ми будемо використовувати, але наша команда архітекторів від цього не зміниться, наша технологія від цього не зміниться, і це дуже складний будівельний процес, який все одно. Ну, мені здається, замінити на сьогоднішній день і найближчі там мінімум 20-30 років буде просто неможливо. Звичайно, як ти показував, Данило, можна буде використовувати його, можливо, в якихось процесах там будівництва, так? Як розбити це будівництво, як допомагати при будівництві, але це теж буде використовуватись, мені здається, більш так в тому процесі така річ, в цьому процесі така річ, але. Ну, вважаю, що, звичайно, ну, навряд чи щось зникне. Це така моя. Ти хочеш щось сказати? Шикарні коментарі просто. Ну, по-перше, мені там сподобався коментар про те, що АІ не несе відповідальність перед законом. Ну, це поки що. Ось. І те, що Джарвіс вже не замінив Старка, ну. Все одно людина десь залишилася. Слухайте, ну це непахане поле поки що. І я б навіть ще зараз би сказав, що трошки хайпове поле. Ну, тобто ШИ зараз на ньому дуже багато хайпують. І я знов повернусь до медичної теми, що смію сьогодні через кашель, мабуть, заносить. Я їхав в машині і слухав рекламу онкоклініки під Києвом. І там прозвучала така фраза, що використання штучного інтелекту для лікування раку. Ну, типу, маркетологи від Бога, я вважаю. Ну, тобто, і це трошки, ну, зараз на хайп, бачите, от є запит на таку лекцію, от Сквот її організовує. Ну, це круто, але давайте подивимося, скільки він протримається. От чесно. Я зустрічав вже хайп з VR. Микола, вибачте, пропав. Якийсь час. Причому це десь, можливо, 16. Пропав. А зараз? Є, зараз є. Ага. Я зустрічав хайп з VR. Десь, причому це 16-15 роки. Ну, всі архітектурні студії носилися з VR. Ми теж. Ми робили VR. Ми
Прям нам здавалося, що це фантастична історія одягати на замовника окуляри, щоб він там зайшов в простір. І знаєте, чому це провалилося на презентаціях? Ми одягали окуляри на там, ну, наші замовники, це доволі там багаті, заможні, самодостатні люди. І коли ми одягали на них окуляри в кімнаті, де було присутньо ще там 10-15 інших людей, людині просто ставало незручно в цих окулярах, і фактично презентація таким чином йшла не дуже класно. Тобто ти викликав там момент агресії. Ну і мені здається, що от в архітектурній сфері VR в якийсь момент просто скис. Тому подивимось, давайте через рік, от, наприклад, чи будемо ми ще говорити про ШИ, да? Чи так це і залишиться маленький інструмент для картинок, який вже зараз навіть от Аня позаду мене сидить, і коли я її прошу, Ань, давай може ще в Вірасі пошукаємо, може якісь ідейки фасадів. Ну так дивиться на мене і каже: слухай, та ну все, він вже зробив, все знайшов, що міг, давай я вже якось сама фасади дороблю. Чесно, хочу от єдине сказати, Микола, про те, що ти кажеш. Ну от я бачу от реально, що, наприклад, той самий Autodesk, Revit, ну, ми, наприклад, у Франції дуже багато працюємо в Revit, це як BIM-проєктування, і вони, звичайно, намагаються додати штучний інтелект от саме в Revit, так? Ну, або от всі ці BIM-проєктувальні програми. Звичайно, на якомусь рівні, плюс-мінус архітектурному, коли ми робимо якийсь проєкт, це, можливо, не так цікаво. Але коли велика команда працює над будівлею, я бачу, що іноді, звичайно, це дуже-дуже цікаво. Тобто це якісь, ну, параметри, які ми задаємо, так, наприклад, ну, наприклад, коли ми, архітектори, розробили будівлю, а економісти вже беруть наш проєкт і починають в тому ж BIM, ну, вже рахувати економіку, для них штучний інтелект може бути цікавий, тому що, так, скільки квадратних метрів того, то давайте їм задамо таку ціну, ну, і їм швидше якийсь результат видається. Тобто, але це якісь такі, знову ж таки, більш точечні моменти, які я бачила в практиці. І мені здається, ну, це буде плюс-мінус залишатись, тобто Autodesk або якісь інші софтвери будуть це якось використовувати, ну, якщо вони будуть бачити, що це реально використовується людям, ну, професіоналами. Ой, якщо можна... А, да, сорі. Так. Оль, сорі. Я просто додав, що BIM абсолютно вірно, ну, типу, це технологія, яка вже перевірена, скажімо так, часом і руками. Да? Я так розумію, що ми зараз до Q&A будемо переходити, тому я просто хотів би підтримати вашу тему і вже там поставити, якщо не крапку, то кому. Так, читати питання, якщо ти хочеш, так. Дивіться, з приводу там VR, хайпу, тощо, ну, хайп – це, в принципі, зрозуміло, це навіть добре з точки зору маркетингу, якщо його використовувати добре. От, але питання в тому, що я не можу про це прям компетентно якось судити, але, тим не менше, мабуть, мені здається, принаймні, що у VR було менше очевидної практичної користі, яку ще можуть знайти, тому що ми ж знаємо, що людство дуже багато технологій покинуло, тому що вони їх просто використовували не там, а потім віднайшли наново. Відповідно, там з VR зрозуміло, але там, наприклад, якщо казати про штучний інтелект, то він вже дуже допомагає. Питання в тому, що, звичайно, не в усіх індустріях він допомагає, не з усіми задачами, принаймні, допомагає. Тому що, там, наприклад, коли я казав про кейси, там, які ми збирали в журнал, то, щоб не збрехати, я гадаю, що десь плюс-мінус там у нас, якщо журнал раз на квартал виходив, то плюс-мінус місяць у нас уходив на те, щоб знайти актуальні теми. Як гадаєте, скільки в мене пішло часу з четвертим чатом GPT і потрібними плагінами? Причому потрібні плагіни на четвертий чат GPT мені знайшов сам четвертий чат GPT. Близько 4 годин, тому що є плагіни, які просто конкретно можуть взяти 6-годинний відос на Ютубі і написати мені конспект, і я за базар відповідаю, цей конспект набагато краще, ніж я запам'ятав би, якби продивився увесь
6-годинний відос. Давайте, але в нас тема по архітектурі, тому по архітектурі я скажу свою знов-таки непрофесійну і непрактичну думку. Мені здається, що штучний інтелект, особливо ось ці лінгвістичні моделі, вони дуже добре можуть на себе взяти усі завдання, ну, грубо кажучи, алгоритмічні і повторювані. Усе, що стосується цифр, і усе, що можна виміряти. Усе, де можна знайти оптимальне якесь вимірюване цифрами рішення. Можливо, там розведення інженерних мереж. Економіку 100%, тому що, до речі, ти показувала один з софтів. Я бачив інше, я не пам'ятаю, як він називається, але, типу, є реально зараз софти на штучному інтелекті, які попередньо рахують дуже круто тепи для девелоперів при оцінці ділянок. Знов таки, тут є момент, що в Україні це абсолютно неможливо використати, тому що в нас не діджиталізовані просто усі можливі там бази, які можна використати для того, щоб оцінити ту чи іншу ділянку. І, типу, треба отримати МО, яке видається, як я розумію, не зовсім зрозуміло, на що спираючись. Ти не можеш заздалегідь знати, яке МО тобі видадуть, але для країн, в яких абсолютно діджиталізована містобудівна документація, я гадаю, що це дуже круто. От, тому я гадаю, що штучний інтелект точно візьме на себе якісь технічні задачі і буде брати їх більше і більше. З приводу архітектурних задач, ми люди, ми нераціональні. Я гадаю, що людство протягом своєї історії показало, що ми абсолютно нераціональні. Це доведено дилемою ув'язненого з теорії ігор. І, ну, людське штучний інтелект ніколи не вирішить. Ну, дивись тут. Я просто вже почала читати ваші коментарі в чаті. Дуже дякую всім, хто з нами. У нас ще тут майже 200 людей. Супер, що ви з нами. А, ну, може закінчити твою ідею, тут Давид пише, насправді розробники штучного інтелекту, який сповідує суть саме інтелекту відтвореного машинними способами, вважають ChatGPT та інші мовні моделі поворотом не туди в рамках розмови про штучний інтелект. Це цікаво. Мені треба перечитати, я на слух погано сприймаю. Ну, тут, якщо є можливість, Данило, Микола, подивіться також чат, тому що, Микола, тут теж для тебе було питання. Ну, скоріше, тобі дякую, що ти повертаєш аудиторію на землю. Просто тут, якщо дочитати це питання до кінця, то тут взагалі зараз можна під землю ще повернути. Ну, тобто використання ШИ для там відбудови країни і інфраструктури. Ну, чесно, от зараз буде жарт, але трошки не жарт. Я би краще, може, це питання і віддав би ШИ. Більше трошки прогресу. Ось. Так відповім. Слухай, якщо можна, я продовжу твою думку. Тут питання в тому, що я не впевнений, до речі, що це зараз буде стосуватися того, що Давид написав, але Коля мене наштовхнув на думку. І Коля, власне, сам починав з того, що штучний інтелект – це інструмент. Я з цим повністю згоден. І справа в тому, що у будь-якому випадку сенси створює людина. Ну, сенси або ідеї, називайте це як хочете. І відповідно там на тактичному рівні штучний інтелект може знайти краще рішення, ніж людина, але вектор, принаймні поки що, поки штучний інтелект проти нас не повстав, ідею, з якою використовується той чи інший інструмент, її все ж таки диктує людина. Давайте, я тут в чаті мількали це питання, трошки в більш практичну площину. Тут багато хто хвилюється, що ШИ замінить візуалізацію, 3D-візуалізацію. Давайте от про це поговоримо. Що ви думаєте на цю думку? Да? Чи замінить ШИ візуалізатора як професію?
Я швидко скажу, просто бачу, що в моїй компанії, в якій я працюю, у нас є візуалізатори, тому що, звичайно, і вони лише користуються якимись програмами, які їм допомагають, так? Але на даний момент, на сьогодні, я не бачу, як це можливо. Ну, ви більше підкажете, Микола, Данило, тому що все одно все, що робиться на даний момент, ну, знову ж таки, я базуюсь на тому досвіді, який я маю. Все, що ми робимо, звізуалізувати, ну, просто неможливо, тому що це якісь деталі, які ми використовуємо. Ну, це деталі, які як це, показові для нашої компанії. Так? Це якісь кольори, які показові для нашої компанії, це якісь матеріали, які показові для нашої компанії. В принципі, це описати все це в ChatGPT і спробувати все це звізуалізувати займе, ну, просто набагато більше часу. І, в принципі, я не думаю, що це буде можливо. Ще й вписати так само в забудову, ну, як архітектурна ідея має. Але це мій тільки досвід. Дань, щось додаш, я тоді завершу. Сам відповім на своє Ой, питання. ну давайте. Я ось тут я прям зовсім не в зуб ногою, як то кажуть. Я просто розкажу, да, історії з нашого життя. Ну, тобто, ми, коли відкрили те, що в Аїшці можна робити якісь візуалізації, тут у нас такий Ярослав є архітектор. Молодий сидить, і коли він це зрозумів, ну, відрендерив там першу картинку вишки, він так прям закричав на весь офіс: все, візуалізатори тепер не потрібні. Я тут сам зроблю всі картинки і так далі. Ну, це, звісно, смішно напроти нього якраз сидіть відділ візуалізації, да, там не запинали після цього. Мені здається, що от я з Дашою погоджуюсь, але воно все одно не замінить візуалізатора наразі. От як би це не здавалось дивно, от вроді як є софт, да? Загружаєте туди там, якусь базову модель, і воно вам видає, в принципі, якусь картинку. Але замовнику ти це поки що не покажеш. Ну, тобто, все одно потрібна нормальна, ручна, скажімо так, візуалізація. Але так само я скажу, що ми в проектах деякі там допоміжні рендери, скажімо так, які не головні, да, для того, щоб пришвидшити, ми вже робимо ВАІ. Ну, тобто, от там нещодавно ми робили проект зі скатними покрівлями, і буквально за півдня до презентації я кажу: слухай, нам потрібен 3D-розріз цієї квартири. Ну, тобто, треба показати, який там класний простір під скатом. Ну, тобто, по старінки, як би ми робили, ми б там, може, якщо це потрібна картинка, в Макс, швиденький якийсь рендер, а тут бац, ваїшку, скрін з Архікаду або з Ревіту навіть швидше. І готова картинка показати замовнику, що ти маєш на увазі. Але це все одно не замінить власний головний рендер. Ну так, тобто як якийсь етап такий, так, проміжуточний, воно може бути цікаво, але супер. Смішний коментар. Зачепи його. Ши візуалізації поки не може бути комерційним продуктом Візі, він не зможе робити правки. Це болісна тематика, як я бачу, візуалізаторів. Так, ну. Зараз дивлюсь чат. В основному питання. Якщо у вас є якісь питання, які вас зацікавили, кажіть. Ну тут дуже дякую, що ви ділитеся. Насправді ви також виражаєте свої точки зору з приводу штучного інтелекту. Так, часто кажете, що це детектовий інструмент, що це як поява електрики. Люди просто знайшли купу способів, як використати так буде зі штучним інтелектом. Також я бачу багато пишете, що в принципі це те, що допомагає, але не замінить ручну роботу. Так? Це як тут Анастасія пише, що це дає нам лише додаткові інструменти, які вдосконалюють чи пришвидшують певні робочі процеси. Так. Нікіта, у тебе класні скетчі, наскільки я пам'ятаю. Твої скетчі точно не змінені.
просто Нікіта написав про LookX, по ручному ескізу робить непогану візуалізацію, але з деталями складно працювати. Ну, насправді також було питання порадити якийсь софт, так, який генерує плани. І це просто моя ідея така. Я зрозуміла, що ну, я зараз, коли готувалась до лекції, ну і взагалі ця тема мене цікавить. Насправді софтів багато, так, сьогодні ну, ви про них говорили. І насправді на сьогоднішній день я бачу, що в принципі дуже багато стартапів так намагаються, так як ну, ви казали, що от, Микола, ти казав, що штучний інтелект це хайп, так? Багато стартапів вкладають в гроші, щоб там якось намагатись використовувати цей штучний інтелект. І потім, коли стартапи там виростають до якогось рівня, якісь компанії вже, можливо, їх скуповують, там і Google сьогодні так само робить щось для архітекторів, ну, для містозабудовників, насправді, я бачила. Тобто, ну, як тільки щось стає вже таким дуже цікавим, рідкісним і використовується, в принципі, компанії вкладають в це гроші. Але насправді, ну, от сьогодні ми вже скільки назвали з вами, так, цих софтів. І вони будуть ще з'являтися, якісь будуть просто відпадати. Тобто тут ще потрібно, знаєте, якось давати час архітекторам, в принципі, зрозуміти, що існує, і як це може допомагати так нашій професії. Тому що от в одній країні, можливо, там такі два софти, да, штучний інтелект більш там використовується, в іншій такі. Тобто для кожної країни теж будуть свої, в принципі. Ну, навіть для кожної, можливо, типу архітектури будуть якісь свої софти робитись. Тобто тут теж зараз такий якийсь етап, коли треба з ними усіми якось познайомитися, ще зрозуміти, як з ними там співпрацювати, як Коля ти казав, затестити їх, зрозуміти, а чим вони взагалі корисні чи ні. Тобто це теж якийсь такий проміжок часу і сили, енергії, які потрібні від архітектурних спеціалістів, як на навчання. Даша, ти мене зараз спонукала на одну ідею. Я дуже люблю всілякі змагання, і тепер мені хочеться позмагатися з якоюсь програмою, хто краще збере секцію планувальну. От це прям цікаво, треба буде таке провернути. Ну так, а тут нас питають, підкажіть, будь ласка, софти, скажіть на самих назви, слухайте, софтів дуже багато, як тільки ви загуглите, ви, в принципі, знайдете, які конкретно, але, наприклад, про що зараз Коля сказав, так, ну, те, що я, наприклад, бачила, ну, коли робила пошук, от є така сайт maket.ai, і там, наприклад, де ми вбиваємо, який нам потрібен план, так, і тут, ну, от, Коля, це дійсно цікаво побачити, за який час, скільки варіантів планів видасть ця програма, так, і за який час, ну, можливо, трохи довше, тому що твій розумовий процес, в принципі, я думаю, він завжди буде трохи довше, ніж, ну, ніж наш штучний інтелект, скільки ти видаш. Але це тут ж цікаво, тому що ти ж видаш також якісь більш креативні, можливо, ідеї. Якісь, можливо, більш нестандартні. Точно, я буду повільніше. Ну, це 100%. Тут питання в якості. Воно зможе там врахувати інсталяцію, там бла-бла-бла, завдання, квартирографію. Те, що зараз популярно в Україні, в плануваннях, от всі ці моменти. От прям, коротше, якось зроблю і потім лекцію з цього. Так. Ти нам апдейт усім зробиш. Слухайте, тут дуже цікаве питання, таке, знаєте, про майбутнє. Я так розумію, Кіра питає, на що ви рекомендували б звертати увагу майбутнім архітекторам? Що в архітектурі буде важливо, на вашу думку, через 5-10 років? Кіра, в Україні чи в світі? Давайте конкретизуємо. Давайте почнемо з України. Так, Кіра пише в Україні. Україні. От. Зараз це складне питання, чесно. Ми їздили компанію на таку галузеву гру нещодавно, не буду пояснювати довго, що це, називаємо це тренінгом. І якраз, в принципі, сенс його був про як зараз часи, скажімо так, такі бурхливі в Україні, як можна щось прогнозувати і ставити собі якісь цілі. Бо
бо раніше це було простіше. Є ціль, і ти до неї йдеш. Все, прораховуєш собі всі шляхи. А зараз це неможливо. І ми відкрили таку методологію, я поділюся, робити маленькі кроки. От. Зробив маленький крок і подивився, куди воно тебе приводить. І мені здається, що архітектура в Україні буде робити так само. Я, скажімо так, мені здається, що за останній рік наша професія саме в Україні, вона дуже сильно змінилася, дуже сильно. Бо багато чого ми почали робити інакше. Тому важко відповісти, що буде через 5-10 років. А також було питання про світ, так? Я можу просто сказати зі своєї точки зору, знову таки, світ, він дуже різний. Дивлячись, про яку країну світу ви говорите, те, що ми називаємо так, там глобальний південь, або ви про Китай говорите, або ви говорите про Латинську Америку, або про розвинені країни там великої 20-20-ки. Звичайно, тенденції різні. Я можу говорити лише про країни, умовно так, європейські розвинені. В Америці, наприклад, це теж трошки відрізняється, тому що зовсім інша економічна і політична система. Але те, що я бачу в Європі, конкретно які тенденції, це більше реконструкції. Тобто навіть студенти, які зараз вчаться в університеті, ну всі, може, хто вчився, от розкажіть, що ви вчили. Я пам'ятаю, я коли вчилася, я проєктувала аеропорт в університеті. Ну, тобто, якісь такі дуже цікаві великі проекти. Наразі, наприклад, в Європі, коли студенти вчаться, вони вчаться в основному реконструкції і реновації, тому що буде набагато менше нового будівництва, а набагато більше буде реконструкції, тому що вже на якомусь рівні законодавчому це прописано, так? І що не можна зносити якісь будівлі, що потрібно їх там реконструювати і так далі, і так далі. Тому і також дуже багато уваги зараз приділяється те, що називається, ну, цей reuse, так, тобто перевикористання просторів, перевикористання матеріалів, перевикористання, ну, насправді будь-чого, так, і також робота з локальними матеріалами. Тобто, наприклад, якщо у нас вже є стара школа, і нам потрібен госпіталь, ми просто думаємо, як цю стару школу, щось до неї добудувати і зробити, умовно, госпіталь, так? І тому як ми можемо максимально все це перевикористати? От такі перші тенденції я сказала. Другі тенденції – це, звичайно, всі екологічні лейбли, які можуть бути, це важливо знати. Ну і також урбаністичне планування, тобто, ну і звичайно, житло, тому що в усіх країнах зараз житло стоїть, ну, як велика проблема, не вистачає якісного і доступного житла. Ну, це, до речі, глобальна проблема і вже багато років. Ну, тобто кількість житла, яке будується в світі, воно абсолютно не встигає за кількістю населення світу, яке розвивається. Ну, тобто, я зараз по кейсу Амстердама, наприклад, і Голландії, бачу, що там просто жах житлом. Ну, тобто, там, якщо ти навіть хочеш купити квартиру, ти стаєш в чергу. Це там по-українськи для України виглядає як якась дикість. Ну, тобто, у нас поки що такого нема. Хоча я вважаю, що в нас і до повномасштабного вторгнення житлова криза була доволі сильна, бо все одно 80-90% людей вони живуть в пострадянському житлі, що є теж проблемкою. Як на мене, я б ще, може, про що буде в Україні, я би все ж таки точно можу сказати, що буде кадровий голод. Я б так сказав. Це вже зрозуміло, і ми це вже бачимо. Це в усіх сферах, і в архітектурі теж. Я вважаю, що зараз в Україні роботи більше, ніж є ресурсу людей, і це буде тільки ускладнюватися це питання. Тому я би дивився в цю сторону. Ши тут не зовсім допоможе, на жаль, мені здається. Ну, хоча безпілотники вже я чув. Є з ШИ, які там роблять
гарні справи. Тому, може, от в цьому воно буде допомагати. Ось. Так, ну тут також в нашу тему пишуть, що дуже важливі sustainability, так, сталий розвиток, звичайно. Також пишуть, що багато уваги приділяють інклюзії. Інклюзія це, звичайно, дуже важливо. Тут просто, знаєте, є трохи така проблема. Умовна інклюзія це як база, так. Ми проєктуємо сходи, ми проєктуємо двері і вікна, але тут інклюзія це має бути просто базою. Тому супер, що вам про це пояснюють. На жаль, в Україні у нас багато дуже пострадянського простору. Знову-таки, це моя точка зору, ви мене поправите, якщо не згодні. Але в цьому, і звичайно, в Радянському Союзі ми всі знаємо, що не було інклюзії, і, на жаль, на сьогоднішній день ми повинні, ну, знову ж таки, це буде стосуватися цієї реконструкції того самого публічного простору, а також радянських будівель, так, як зробити їх всіх там більш інклюзивними, тому що нові будівлі все ж таки вони, ну, інклюзивні, мені здається, за ну, вже базово. Build back better. І це мені дуже подобається. Мені не подобається, коли кажуть відбудова. Мені здається, що треба робити все заново. В більшості своїх тенденцій. Так, а щось ми пішли в якусь іншу тему. Так. Ну, Повернемось до роботів. доробить, так. Так, в кого є ще якісь питання? Так, Володимир пише про тенденції в світі, нове мислення, нове бачення, цінності, переосмислення, зразок, нова проривна пісня. Як аналогічно це буде звучати ця тема, ці цінності, посили в архітектурному вираженні і врахувати. Врахування нових технологічних методологій. Так. Також пишуть, що майбутнє за розумним використанням ресурсів, а від того і повторне використання матеріалів, реновації, реконструкції. Марина, я з вами згодна. Так, Каріна пише, що роблять культурний центр в реальних умовах в Україні відновлення зруйнованого. Це видно до того. Що ти казав, Микола, не вистачає кадрів. Так. Якщо ще є питання до нас, будь ласка, пишіть, будемо раді відповісти. А також Данила, Микола, як думаєте, які би висновки ви дали? Мені здається, ми так вже багато всього сказали, в принципі, багато висновків. Цьому, але вже якось, щоб так підсумувати нашу таку цікаву дискусію. Як ви Ну, бачили висновки, так? слухай, я, мабуть, візьму слово. Ну, по-перше, які висновки? Треба використовувати штучний інтелект, треба пробувати усе нове, там, що буде працювати, використовуйте, що не буде працювати, не використовуйте. І це актуально абсолютно для будь-яких професій. Треба ставати ефективнішим. Тим паче сьогодні всі індустрії просто шаленими темпами, навіть найбільш архаїчні. Ну, до речі, будівництво, мені здається, це у всіх країнах доволі архаїчна індустрія, яка доволі повільно розвивається. Ну, порівняно принаймні там з якимись хай-тек штуками. Але тим не менше, ну треба пробувати це все нове, тому що інакше ми всі будемо втрачати актуальність як фахівці. У будь-якому випадку нам не буде гірше від того, що ми помацаємо там якийсь софт або якусь технологію, яка потім не вистрелила. Точно гірше від цього не буде. Ну що, і вчити базу і надбудовувати на ній те, що вдається надбудувати. Повністю підпишусь під твоїми словами. Мені здається, ну, дуже важливо пробувати, а якщо не пробувати, то можливо іноді хоча б читати, ну, щоб розуміти, як штучний інтелект взагалі може нам допомогти. Знову-таки, все залежить, так, чи ми на себе працюємо, чи в якійсь фірмі, і які ми конкретні задачі робимо. Я думаю, що завжди дуже цікаво спробувати і зрозуміти, що конкретно в нашій
конкретні, так, в яких задачах ми працюємо, може допомогти. І якщо щось є корисним, то чому ні? Ой, сорі, якщо можна, офтоп, мені просто зараз дуже смішно стало. Там же останнє питання, здається, було поради молодим архітекторам. Я зараз подумав, що я людина, яка закінчила архітектурний факультет і потрапила в піар. Зараз надаю поради, всі архітектори стануть піарниками. Ну, слухай, по статистиці, я пам'ятаю, що я коли була в сквоті лекції, я якраз цю статистику читала, тому що у нас були лекції з приводу того, скільки студентів, які вчаться на архітектурному вузі, стають архітекторами, так, власне. Тому що є умовно плюс-мінус дотичні професії, і люди йдуть в них. І, наприклад, ти все ж таки залишився піарником в дотичній до будівництва та архітектурі сфері. Ти не пішов в піар автомобілів. Тобто, я думаю, що ти можеш абсолютно авторитетно заявляти, що піар. Тому що піар в архітектурі, знову ж таки, наприклад, я особисто отримувала ліцензію архітектора у Франції, і це така. Ну, ліцензія, яка потрібна, якщо ти хочеш колись відкрити свою фірму зараз або потім. І там в основному, звичайно, вже йде розмова не про проектування як таке, тому що ми вже всі це знаємо, а як відкривати свою фірму. І ми дуже багато говорили і про кошторис архітектурних фірм, і знову ж таки про піар і про пошук клієнтів, тому що, наприклад, конкретно у Франції. Архітектурна сфера, вона відрізняється від усіх інших. І тому, знову ж таки, те, що ти зараз кажеш про піар для архітекторів, він такий дуже, ну скажи, він трохи відрізняється від іншого піару. І його зрозуміють умовно, ну, дуже добре архітектори, але, на жаль, після архітектурних вузів ми не можемо це робити. А щоб мати успішну фірму, ми розуміємо, що нам потрібні архітектори, які дуже гарно роблять концепції, архітектори, які дуже гарно роблять будівництво, архітектори, які дуже розуміються в піарі, архітектори, які розуміють, як. Звичайно, є якісь професії, є якісь ролі в архітектурній фірмі, на які приходять люди, можливо, після бізнес-школи, так? Але архітектурний піар – це дуже така тонка річ, якою, думаю, архітектор, вивчивши щось додатково, зробить набагато краще, ніж людина з бізнес-школи. Вона просто повинна потім вивчити всю цю технічну частину. І це насправді складніше, мені здається, ніж архітектору піар. Вибачте, що я так довго про це, але. Не, Даш, дякую. Дуже приємно. Насправді правда. Я взагалі вважаю, що особливо там маркетинг, піар бажано, щоб були якісь ось зараз, у 21-му сторіччі, бажано, щоб були якісь вузькогалузеві плюс-мінус там, або відносно вузькогалузеві фахівці. Але повертаючись до штучного інтелекту, просто згадавши одну тезу, яку насправді вона дуже важлива. Мені здається, вона має сьогодні прозвучати. Справа в тому, що штучний інтелект, там принаймні той, який ми маємо, для того, щоб він щось таке плюс-мінус притомне видав, треба йому чітко сформулювати запит або критерії, параметри, називайте це як хочете. І щоб це зробити, бажано розуміти, що йому задавати. За якими критеріями, наприклад, там потім, до речі, і оцінювати те, що він вам видасть. І без розуміння професії, це те, що ми казали про базу, навряд чи це вдасться зробити. І це, знов-таки, я можу тільки на досвіді чату GPT казати, але чат GPT дуже нагадує інтерв'ю журналістське. А в принципі, коли ти робиш хороше інтерв'ю, принаймні переважно хороше інтерв'ю, це коли інтерв'юер плюс-мінус знає, що буде відповідати фахівець. Але просто тобі, як журналісту, тобі треба, щоб саме фахівець це сказав, а не ти сам написав як журналіст. І тому, якщо ти хочеш поставити правильне питання, то тобі, скоріш за все, принаймні треба здогадуватися про те, що буде правильною відповіддю на це питання. І мені здається, що спілкування з штучним інтелектом, принаймні наразі, ось схоже дуже на таке інтерв'ю. Ти знаєш, я мала ті самі враження,
Що насправді чому він такий ефективний? Тому що це як спілкування з кимось, тому що ми, написавши щось, ми можемо сумніватися. А тут у нас йде як постійний діалог і плюс-мінус обмін думками, і це нас надихає на якісь там ще думки. Тому ми, в принципі, це нам допомагає. Єдине, читаю з чата, Марина пише, що. Дуже дякую спікерам, і що вона була на моїй лекції рік назад і сьогодні займається відновленням житла в рідному місті в Харкові. Тому, Марина, дуже дякую, що ти зі сквотом, що ти на лекціях, що ти сьогодні з нами. Дуже рада читати, що в Харкові відбуваються такі проекти. Взагалі дуже круто, що бачите, професія архітектора надихає і дань. Ну, ти у нас в країні, особливо у нас в країні, дуже, скажімо так, низький рівень знань про архітектуру, скажімо так, у більшості населення. І це заважає нам працювати часто, як ти сам бачиш. Багато хто іноді не розуміє, і якраз от такі, скажімо так, освітні піар-історії, пов'язані з архітектурою, це дуже важливо зараз. Люди розуміли, хоч трошки знали, може, там хтось прочитав Яна Гева, наприклад, і може щось зрозумів, да? Тобто ця книжка якраз написана, мені здається, для будь-кого, для архітектора. Чи там щось іще про архітектуру. Тому мені здається, що в Україні ця професія десь зараз на старті. Взагалі. Вибач, яка? Архітектурна піарна, скажімо так. А, все, дякую. Та й архітектурна в цілому, якщо чесно. Да. Микола, вибач, а як книжка називається? Я собі теж запишу, перевірю, чи читала. Ну, «Міста для людей». А, «Міста для людей», так. Класика, не старіюча, да? Так. Ну і туди ж тоді, мабуть, можна Джейн Джейкобс, да? От не знаю. От я би не всім радив її читати, чесно. Це от як оце буде заважати мені працювати. Я би так сказав. А от теза Яна Гева навпаки буде допомагати. Скажімо так. До речі, хто не знає, це такий архітектор, який придумав Копенгаген, скажімо так, вивів такий термін, як копенгагізувати, і фактично створив комфортні пішохідні міста, які так зараз популярні в Європі і потрошки добираються до нас. Але що мене вразило, я чого не знав. Він женатий на соціологині, дружина соціолога. І мені здається, що це і є його історія успіху. Він зрозумів, що треба робити архітектуру для людей. Ось Шипок цього не зрозумів. Ось. Ганяємо на локальних машинках. Тут відповідаю на запитання. Де ми ганяємо нейронки. Ну Так що, що? я бачу, що запитань більше нема. Будемо Так, Микола, трошки. теж бачу, що питання закінчились. Ну, підсумки ми вже теж підвели. О, О, тут тут останні, Луна так, мені хотіли. 13, я тільки обираю свою професію, обираю саме архітектор, журналіст, вискаю, хоча. Тому всім Тут, Данило, більше до тебе питання, мабуть, ти можеш надихнути, бо Кіра пише, що їй 14, обирає професію, обирає саме між архітектурою та журналістикою. Схиляється до першого, тобто архітектура. ой. Проходила стажування в міській раді, і там зрозуміло, що архітектура близька. Але ти, мабуть, як і архітектор, і журналіст, можеш надихнути Кіру.
Слухай, я не буду говорити за свій досвід, тому що є приклад, два приклади. Просто, ну, типу, тисячі разів актуальніше. Філіп Джонсон, перший лауреат Пріцкерівської премії, він же з журналістики в архітектуру прийшов. І Рем Колхас так само прийшов з журналістики в архітектуру. І при тому він, типу, не перейшов з журналістики в архітектуру. Він же і досі залишився одним з найвидатніших теоретичних розумів, одночасно будучи і архітектором-практиком архітектурних критиків. Я вважаю, що взагалі архітектура – це дивовижний просто всесвіт. Її можна застосувати по відношенню до будь-чого. Мені здається, що з архітектурною освітою можна побачити архітектуру у музиці, в кінематографі. І, до речі, так само у журналістиці, коли ти дивишся на зах, падзах, лід, тіло тексту, там, структуру тіло текста, то ти вже бачиш ту саму тектоніку, яку ти вивчав десь або на історії архітектури, або на композиції. Я не бачу проблеми із цим. Ну, тобто, от архітектуру і... Та мені навіть складно насправді уявити, з чим архітектуру не можна сумістити. Так, 100%. Ось така заангажована думка. Ну і тут ще просять порадити, кого послухати, почитати по філософії архітектури для неархітектора. Ну, дивіться, вже Микола порадив, це прям дуже цікава книжка. Мені здається, вона для професіоналів, для непрофесіоналів буде дуже цікавою, щоб ви ще порадили. Є чувак такий, який дуже... Даніл, вибач, зараз тебе трохи не чути. Ой, сорі, це в мене просто навушники здохли, і я вже без навушників. Є чувак, Фін, здається, такий популярний, Палазма, якщо мені не зраджує пам'ять, але мені він не зайшов, скажу чесно. А загалом у мене думка з приводу філософії архітектури наступна. Філософія архітектури, вона безумовно існує, але архітектура загалом – це відбиток людства у певний час. Його побуту, його ідей тощо. Тому мені здається, що якщо цікавить філософія, треба просто читати філософію, дивитися на архітектуру того чи іншого часу, проводити свої паралелі. Ви все одно нічого не зрозумієте ніколи правильно, тому що правильно або неправильно немає. Так само, ну, ти знаєте, приблизно як дивитися фільм Феліні і вирішувати, от він хотів сказати те, що ось таке. Я гадаю, ми ніколи не дізнаємося, що хотів сказати Феліні, але якщо ми поміркуємо над цим, то, можливо, отримаємо якесь естетичне, інтелектуальне задоволення. Тому, типу, якщо цікавить філософія, читайте філософію, думайте, як вона формувала архітектуру того чи іншого періоду. Ну, мені так здається. Ну, Даніл, знаєш, трохи погоджуюсь, тому що, наприклад, Ле Корбюзьє, він писав багато книжок, і він філософствував про архітектуру, але читаючи це сьогодні, це про те, що ти сказав, це більше був відбиток того часу, так, вертикальна вулиця. Ну, тобто це був той момент, і це теж треба розуміти, це після війни, це колишні буржуазні такі... ну, країни, так, багаті, колоніальні, які повністю якось це все переосмислюють. Тобто це цікаво читати, але це філософія того часу, того моменту. На сьогоднішній день щось буде, ну, відносно цікаво, але на сьогоднішній день той самий Рем Колхас, про кого ти говорила, він теж дуже багато пише, він дуже багато також пише про різні простори. Тому ось тут ще я бачу, радять почитати Рейнір де Граф «Чотири стіни та дах», «М'яке місто» 9-7. Подивіться книжки, які видає Connections. Так. Ну, насправді, так, багато є книжок по філософії архітектури, але мені здається, Даніл, ти супер просто підсумував, що це все якийсь відбиток чогось дуже вузького, і воно не може бути дуже загальним, тому що архітектура, вона дуже така широка і різна. Да, додам. Абсолютно вірно, Даня сказав. Не треба сприймати дуже прямолінійно. Бо я вже, ну, стикався з людьми, які, прочитавши ту ж Джейн Джейкобс,
вони дуже прямолінійно сприймають її тези, наприклад. Ну, тобто, може бути тільки так і ніяк інакше. Архітектура, вона більш різноманітна і більш відповідає різним. Отак от, зараз подумав, що сам сказав, що люди нічого не знають про архітектуру і не цікавляться, а повинні цікавитися. І сам потім сказав, що да ні, це дуже складно, ви нічого не зрозумієте. Ну, така от та дуалістика нашої професії. На жаль, ну, да, на жаль, так не буває. Але банда сподівається, що ми вам відповіли або надихнули зробити ваш ресерч і зрозуміти, яку філософію архітектури ви хотіли почитати. І я тут, вибачаюся, тут вже написано про вік, але в 14 років хотіти стати архітектором, ну, це фантастика. Слухай, я взагалі просто в захваті, що людина ще й прийшла сюди. 100%. Ну, типу, уважуха безмежна. Так, ну ми на початку бачили, нас тут слухачі різного віку, тому дякуємо абсолютно всім. Так, о, Богдана Чернікова, це моя одногрупниця, пише, що в 7 класі вирішила бути архітектором. Тому так, і Богдана була дуже талановитою, і є завжди дуже талановитим архітектором. Круто. Мені було видно, коли ми малювали, знаєте, в університеті, було видно, що вона вирішила стати архітектором в 7 класі, а я вже після школи, тому що рівень підготовки відрізнявся. А я десь років 5 тому, мені здається. Я зрозумів, що, мабуть, я стану архітектором. А Даніл ще досі не вирішив, тому він навколо архітектури ходить, а ніяк так не підійде. Да? Друзі, дуже класно з вами, але треба до комендантської години спробувати повернутися і ще навіть собаку вигуляти. Що давайте будемо вже за вашу. Звичайно. Дуже дякуємо всім за вашу участь, за те, що ви з нами. Особисто про себе скажу, тому що я зі склопом вже... з якого з 2021 року, так. Тому дуже-дуже дякую Сквоту за організацію, дуже дякую. Це в мене просто вперша лекція з іншими лекторами. Хочу сказати, що ну, це дуже цікаво. Даніїл і Микола, я особисто вам дуже вдячна за обмін думками, за ваш досвід. І дуже дякую слухачам, що ви з нами, що ви... незважаючи на час, так, спілкуєтесь, ділитесь також вашими думками. Ми дуже-дуже дякуємо. Дякуємо дуже. Да, дякуємо за запрошення, я отримав задоволення. Ми також. З тобою, мені здається, косвенно знайомі через загальних знайомих. 100%. Київська архітектурна тусовка, вона вузька. Ну, я в свій час подавала своє резюме в архіматику, мені тоді не відповіли, і я поїхала от в Бельгію і у Францію. А ви кажете, що кадрів не вистачає. Ну, слухайте. Впустила тебе. Ну, спробуй ще раз. Обов'язково. Спробую. Що, усім гарного вечора, так? Да, гарного тихого вечора. Бережіть себе. Всім дякую. Ще раз дуже дякую колегам. Коля, Даша. Просто колосальне задоволення отримав. Сквотові дякуємо, звичайно. Ну і, звичайно ж, дякуємо та, глядачам і присутнім. Па-па. На все добре. То в професії і ні. Так, все. Всім хорошого вечора. Бережіть себе.